Друзі, вітаємо. Дякую, що ви із нами. Наш ефір триває. Найближчі 2 години для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Україна знищила російські військові судна у Севастополі. Завдяки влучним пострілам вдалося уразити дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». Їхню ліквідацію підтвердив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Крім того, у Чорному морі потопили військовий катер росіян типу «Тунець», повідомили у ВМС України. Ці катери використовують, зокрема, угрупування берегової охорони ворога. Так, сьогодні добрі новини. Знищення і пошкодження великого десантного корабля ворожого «Ростов-на-Дону» проєкту 775, а також підводного човна, що дуже важливо, носія ракет «Калібр». Звичайно, це добрі новини для українських сил безпеки і оборони, для українських громадян, зрештою, для всіх людей доброї волі по світу. І сьогодні багато кримчан відверто і щиро раділи, коли чули ось такі звуки бавовни, бо розуміли, що триває демілітаризація Криму від російських загарбників. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаємо. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю. Героям слава. Дійсно, слава Збройним силам. Бачимо, як сили оборони всерйоз взялися за військово-морський флот окупантів. Хотів би розділити так от декілька моментів, які ми вже озвучили, поговорити про кожен. Для початку, вперше сили оборони уразили підводний човен. Ми не мали засобів, наскільки я розумію, для того, щоб вражати такі кораблі, коли вони знаходяться під водою. А тут тепер вперше ось така от ціль уражена. Загалом, як можете, скажімо так, оцінити оцю динаміку, яку бачимо кілька днів поспіль, адже кілька днів поспіль саме цілями обирали об'єкти військово-морського флоту? Ну, ви знаєте, якщо дуже коротко, то коли ми раніше говорили, що ще не починали, то зараз хочеться побажати, щоб не зупинялися. Якщо б така динаміка була і надалі, я розумію, що це величезна підготовча робота будь-якої військової операції, що приводить до таких результатів. Тим не менше, якщо б така динаміка відбувалася, то, звичайно, процес демілітаризації нашого українського півострову Криму відбувався набагато швидше. Але швидше буває, ви знаєте, лише в яких справах, тут поспішати не можна. Тим більше, що війна триває по різних напрямках, фронту. Ну, а те, що демілітаризація Криму – це особливий етап в деокупації наших тимчасово загарблених Росією земель, це, звичайно, зрозуміло. Тому отакі дії, що відбуваються сьогодні і на морі, і на суходолі, якщо ми говоримо про тимчасово окупований Крим, звичайно, вони всі ці процеси прискорюють. Це не буде завтра і післязавтра, прекрасно розуміємо, але тим не менше, тенденції дійсно вражають. Тим більше, що, як виявилося, що морський бій – це гра, в яку грають двоє. І сміється останній, нашали, скажу. Пане Сергію, власне, за рахунок чого, на вашу думку, на ваш професійний погляд, вдалося за останні дні, як вже от Олексій стверджував, і ми всі це бачимо, вдалося досягнути цього результату? Ключові секрети? Ну, секрети тут традиційні взагалі для військового мистецтва. По-перше, це чітке планування. Ну, почнемо, давайте, з розвідки. Так? Тобто розвідка тих об'єктів, які є на території тимчасово окупованого Криму, а сьогоднішні засоби розвідки, а також там партизанський рух, підпільний рух, який діє на території тимчасово окупованого Криму, дозволяють володіти максимально повною інформацією про усі, без винятку, підкреслюю, усі без винятку військові об'єкти окупаційних сил на території нашого Криму. Це по-перше. Після розвідки йде планування тих сил і засобів, в тому числі вогневого контролю, які є у наявності в наших Збройних сил. І бачимо, що різні форми і формати цих атак відбуваються. Одна справа роблять свою роботу, це представники, наприклад, Головного управління розвідки, що там висадка в районі мису Тарханкут, встановлення прапору, але найголовніше ще і знищення ворожих об'єктів, ну і, власне, тоді, коли починає на різних об'єктах російських штурмити. Зокрема, штурмить на неприступній, здавалося, вчора фортеці. Це основна база Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, більш захищено об'єктам
мабуть, на території Криму росіян не могло бути. Тим не менше, і власне ви бачите, там є одне фото у вас, досить таке воно красномовне, там, де людина розмовляє по телефону на тлі цього самого Мінська, який долучився, доєднався до крейсера Москва. Так от, саме агент Колобок, він же губернатор розважає, він робить дуже корисну справу для України. Так, це саме про це. Власне, як і ті кримчани, що надають фото і відеоматеріали про підсумки влучань. І дуже важливий момент, я про нього завжди кажу, особливо зараз. Саме губернатор Розважаєв, він цей допис, який там трошечки нижче вказав, інформував, він написав, що жодної загрози для цивільної інфраструктури немає. Тобто, таким чином він підкреслив, що удари Збройних сил України по території тимчасово окупованого Криму відбуваються суто по військових об'єктах. Тобто розвідка, планування, врахування курсів, озброєння, наявність сил і робота, і вона надзвичайно суперова. Що стосується підводного човна, то говорили про те, що у цьому зведенні Генерального штабу не вистачає саме такого рядочка. Тепер і з'явився такий. Так, і це чудово. Пане Сергію, тут ще одне питання, насправді, доволі серйозне. Це засіб ураження, тобто чим могли вдарити Сили оборони. Ми розуміємо, на такій відстані знаходяться ці об'єкти, що тут або це якась українська там нова або модернізована розробка, модернізована стара ракета або нова, або ж ми використали для влучання західну зброю. Ми бачили, що, наприклад, такі далекобійні ракети, як Storm Shadow, по території окупованого Криму не використовувалися і розуміємо, що це, певно, робилося через певні рекомендації, скажімо так, тих партнерів, які все ще досі бояться ескалації цієї війни за рахунок там удару їхнім озброєнням по території, яку Росія вважає територією Російської Федерації. І от як може змінитися, як можуть правила гри, скажімо, якщо буде підтвердження того, що це було використання саме, наприклад, Storm Shadow? Ви знаєте, чесно кажучи, я сьогодні, можливо, менше навіть говорив про те, чим було уражено об'єкт. Нам же головний результат. Ви знаєте, я зараз, можливо, не досить коректно, але все-таки хочу згадати нашого великого українського Валерія Лобановського, який казав, що гра забувається, результат залишається. Власне, тут те саме. Я сказав про те, що коли вони враховуються наявність тих чи інших цього, щоб цю операцію провести максимально ефективно. Сьогодні ми ж не можемо говорити про те, що, наприклад, рада Чорноморського флоту Російської Федерації була уражена, наприклад, допомогою автомата Калашникова. Це зрозуміло, як мінімум це лунає смішно. З іншого боку, а можливо використовувалось для того, щоб підшліфувати якісь деталі. Зараз, звичайно, легкий тролінг. Тим не менше, та зброя, яка сьогодні надходить до Збройних сил України, ті розробки, які на сьогодні відомі для ворога, вони стають для нього сюрпризом, і ми це бачимо, і ми це відчуваємо. Тим більше, коли тут мова йде про Крим, ми не забуваємо про так звані вишки Бойка, коли ці обрізані вуха, виколоті очі ворога, а саме їх радіолокація, їх повітряна розвідка, сьогодні допомагають діяти саме і тими ракетами, про які... Пане Сергію, якраз згадали про вишки Бойка, і давайте про них якраз про ці вишки поговоримо більш детально. Кроком до деокупації Криму назвали українській розвідці повернення під контроль Україною так званих вишок Бойка у Чорному морі. Їх Росія захопила ще у 2014 році. Згодом ворог облаштував на них спостережні пункти та розмістив засоби радіоелектронної боротьби. Головному управлінні розвідки розповіли, що їхні спецпризначенці пливли штурмовою акваторією на гумових човнах, зачищали об'єкти та демонтували засоби розвідки держави-агресора. У морі їх намагалися атакувати ворожа авіація. Зокрема, нагадаю, 11 вересня стало відомо, що підрозділи головного управління розвідки провели унікальну операцію та звільнили від російських загарбників вишки Бойка. Українські воїни прогнали ворогів з бойових платформ «Україна» та «Петро Годованець». Маємо змогу побачити унікальні документальні кадри цієї спецоперації. Ми не могли використовувати великий десантний катер, тому що він міг бути виявлений і
Незважаючи на хвилі, ми на резиновому катері пішли на цю саму вишку. Так, залучалися технічні засоби. Ми облетіли все дроном, обдивилися територію, подивилися на схематику взагалі самих платформ, який там підхід, який захід, який взагалі метраж тих є сходів, по яких ми будемо рухатися. Ну і ймовірні напрямки, де можуть стояти міни і подібне тому. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас. Доброго ранку, студія, вітаю, глядачі. Отже, наскільки важливим було насправді реалізувати цю спецоперацію, наскільки важливим було повернути вишки, так звані вишки Бойка, під контроль України, яку роль вони виконували, як ними саме в який спосіб користувався ворог останні роки? Насправді для нас немає дрібниць в акваторії нашого Чорного моря, тому будь-які об'єкти, які там знаходяться і можуть впливати на ситуаційну обізнаність нашого ворога, на можливість його планувати подальші дії, проводити операції якісь, є важливими для нас. І, як ви знаєте, вони використовували ці об'єкти для того, щоб вести розвідку, спостереження щодо надводної обстановки. І, відповідно, в результаті вони залишилися без цих інструментів, що в подальшому, звісно, впливатиме на їхні можливості, їхні спроможності щодо планування подібних будь-яких дій в акваторії Чорного моря. І не слід забувати, що завдяки нашим ракетним артилеристам військово-морських сил вони зрозуміли більше року тому, що до цих вишок вони наблизитися морем не можуть. Пане Дмитре, якщо простою мовою, не для військових, власне, як саме, в який спосіб використовували окупанти ці вишки? Ми розуміємо, що вони не виконували ролі бурових платформ, так як від початку вони для цього створювалися. Вони, вочевидь, проводили за їх допомогою розвідку в певній частині акваторії Чорного моря. На що впливала ця розвідка? Як вона проводилася? І взагалі, що, як використовували їх окупанти? Простими словами. Напевно, знати перелік обладнання, який там встановлений, наразі неможливо. З тієї інформації, що є, вони використовували для того, щоб вести розвідку. Розвідку в нашій акваторії. Для того, щоб бути попередженими в разі, якщо ми щось проводимо. І для того, щоб наносити вогневе ураження в разі, якщо, наприклад, якийсь наш корабель вийде в акваторію. Тому що авіація російська, на жаль, досі на цій ділянці працює. Тобто вони могли побачити, що у нас якась одиничка вийшла в море, після цього підняти авіацію, наприклад, і нанести по ній вогневе ураження. Зараз для них ця задача буде ускладнена, звісно. Це не означає, що вони зовсім нічого не будуть бачити. Тим не менш, чим менше ворог має інструментів для спостереження, тим краще для нас. Загалом, пане Дмитре, бачили вже не одну спеціальну операцію від, зокрема, Головного управління розвідки та інших силових структур у акваторії Чорного моря, на території окупованого півострова. Що можете сказати, оцінити динаміку захищеності, зокрема, Чорноморської акваторії, так, наскільки нині там зосереджено більше або менше, ніж раніше, сил окупантів? Чи от такі атаки, вони примушують їх, наприклад, якимось чином, ну, скажімо так, більше уваги приділяти захисту цих кордонів окупованої частини? Насправді так, вони несуть службу з охорони своєї, так званої, своєї, тому що Крим – це Україна. Акваторії, місць базування флоту, виконують свої учбово-бойові завдання в морі, продовжують тренування особового складу. Тим не менш, в ту частину моря, яка від нашого південного узбережжя, материкової частини України, йде вглиб на 100 морських миль, наші територіальні води, в тому числі, вони для них зараз є закритою зоною. І вони це чудово розуміють, тому що там є небезпека. Тим не менш, є їхня присутність в повітрі. І тому ця зона досі залишається сірою. Але ми в цій зоні забезпечуємо безпеку і Збройні сили загалом щодо безпеки цивільного судноплавства, наприклад. Пане Дмитре, ну все ж таки, чи більше зосереджено там тепер сил окупантів на фоні оцих от атак, спецоперацій тощо? Ні, звісно, менше. Якщо раніше вони собі дозволяли, в принципі, спускатися до південно-західної частини Чорного моря, то наразі для них це
проблема. Ми їх там не спостерігаємо вже кілька тижнів, і відповідно вони відчувають небезпеку в Чорному морі. І так ми готові до цих викликів. Пане Сергію, можна до вас запитання, власне, повернемося до вишок Бойка і до того, яку роль вони виконували в окупанта і яку тепер, як можуть прислужитися насправді нам. Якщо не помиляюся, то за рахунок обладнання, яке було там встановлене окупантом, то вони могли прослуховувати не лише розмови там українських військових, а навіть розмови сусідів, сусідніх країн, і все це могло впливати, і точно, вочевидь, впливало на ситуацію в акваторії Чорного моря. Власне, що вам відомо з того, як ворог використовував ці вишки, і як тепер ми фактично, ну не забравши вуха й очі у ворога, але принаймні прикрутивши звук йому точно і бачення, можемо їх так само використовувати задля перемоги України? Ну, про те, як все це буде використовуватися, звичайно, навряд чи хто сьогодні скаже, і я впевнений, навіть не скаже, тому що це не потрібно робити. Ворог моніторить наш простір, і будь-які думки з цього приводу, звичайно, робитиме певні свої висновки. Як наші військові, як сили оборони будуть надалі використовувати це майно, ці можливості, які сьогодні відкрилися, то я думаю, що і це найголовніше, ворог має відчути на полі бою. На мій погляд, один з важливих аспектів усієї цієї операції, спеціальної операції, дуже завдякую і силам оборони, звичайно, головному управлінню розвідки, нашим військово-морським силам. Наші військово-морські сили взагалі унікальна структура, про яку будуть писати книжки і знімати кіно. Так от, я думаю, що для наших союзників це величезний плюс, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що росіяни вивчали там бойові вогневі спроможності не лише наші і взагалі оперативну ситуацію, але і можливості та дії наших сусідів, наших союзників, партнерів по Чорному морю, зокрема. Я тут, знаєте, коли ми говоримо саме про ці вишки, про те, що відбувається, як якісно змінюється оперативна ситуація у Чорному морі, то я собі уявляю, наприклад, президента Ердогана, який сидить у своєму палаці і радіє від кожного такого повідомлення, тому що роль і значення Чорноморського флоту Російської Федерації у Чорному морі з кожним днем стають все менше і менше, і, звичайно, буде домінувати зовсім інша сила. Але це дійсно позитивно для наших союзників, це позитивно для усіх людей доброї волі, це те, що наближає, і найголовніше це, те, що наближає нашу перемогу. Тому військові використають максимально ефективно, тут немає жодних сумнівів, і це буде використано в тому числі для демілітаризації нашого Кримського півострова. Пане Сергію, ще одну історію хотів би з вами обговорити в контексті деокупації Чорноморського регіону і атак по Чорноморському флоту. Останні вже там понад тиждень розмови йдуть про зізнання американського бізнесмена Ілона Маска щодо його ймовірного відключення старлінків або неввімкнення вчасного для того, щоб українські дрони могли атакувати Чорноморський флот. Торік вже у Сполучених Штатах проводиться, ну, ініційовано розслідування. Сам Маск сказав, що зробив це все для того, щоб запобігти ядерній війні, яку особисто йому, як сказав Путін, мовляв, може він розпочати, якщо буде атакований Чорноморський флот і окупований півострів. Тут виникає велике питання, і це певним чином оголює проблему щодо, наскільки одна фізична людина, одна цивільна людина може таким чином впливати на хід бойових операцій України, цілої країни. От, пане Сергію, ймовірно, ви можете розказати нашим глядачам ваше бачення, от наскільки, знову ж таки, ми побачили дуже серйозний симптом? Ну, по-перше, ви бачите, що зараз з Пентагону старлінки передаються, і той зв'язок, який забезпечує дії, в тому числі Збройних сил України, вони будуть повністю під контролем Пентагону, і це рішення вже прийнято. Єдине, що ми можемо сказати про Маска, ну, звичайно, роль особистості в історії нікуди не поділася, ми можемо про це говорити, це класичний вислів, він залишається актуальним і зараз на часі. І ви бачили, мабуть, так само, як наші глядачі, що нічого Ілон Маск не зміг відповісти на запитання про ту кров українських громадян, яка є тепер на його руках без перебільшення, тому що він
зробив, м'яко кажучи, дуже ганебний вчинок, повіривши ще якому російським окупантам. Тому зв'язок перейшов і управління перейшло до Пентагону. Це, звичайно, добре. Якщо Ілон Маск зможе якимось чином вплинути на зв'язок, яким забезпечується Чорноморський флот Російської Федерації, то він навпаки прискорить і нашу перемогу, зокрема перемогу цього людства, і зменшить ризики тієї самої ядерної війни, про яку йому там навішали на вуха відповідні посадові особи Російської Федерації. Зокрема, там, наскільки мені відомо, один з послів Російської Федерації, що там кричав: все, зараз кнопочку натиснемо. Тому питання Маска, звичайно, воно глобальне, воно не до мене, не до моїх колег, але тим не менше, я думаю, що якщо б Маск таким чином виправився, залишив і надалі Чорноморський флот взагалі без вух, без зв'язку, це було б круто, це було б правильно. Трошечки б спокутувало його провину. Пане Сергію, от ми бачили, як розсипався в компліментах сам диктатор Путін в бік Ілона Маска. Ну, розуміємо, що певно ця ситуація, вона демонструє, що ось цей ядерний шантаж, зокрема Російської Федерації, він досі працює. Тобто, хоча іноді ми чуємо від і Антоні Блінкіна, від представників Європейського Союзу, мовляв, ми зрозуміли, що цих червоних ліній в Путіна немає, що це лише там, не знаю, посібник окупантів Дмитро Медведєв ледь на щотижня загрожує і Європі, і Україні, погрожує ядерними ударами. Утім, це лише слова, які ми чуємо вже там понад півтора року. Але утім, ця ситуація демонструє, що цей шантаж все ще працює. Ви погоджуєтеся з цим? Що треба з цим робити, скажімо так? Що ми можемо? Я хочу сказати, що він не працює так, як цього хотів би Путін, і як би він це все провокував і проводив би далі. Ми розуміємо прекрасно, дійсно, що Медведєв, він озвучує в такому форматі, саме такими висловами, те, про що насправді думає Путін. Він виконує просто його волю, у нього така функція, таке завдання. Але якщо ми говоримо, що це ядерний шантаж може впливати якимось чином, там, ну, як вплинув це на свого часу Маска, то на наших союзників, партнерів, я думаю, що сьогодні цей шантаж уже дійсно не впливає. І я не хочу там якимось чином зараз перебільшувати чи применшувати значення ролі Китайської Народної Республіки в цих питаннях, але і китайці прекрасно розуміють, що ядерний шантаж не може бути. І я думаю, що по тих спеціальних лініях зв'язку такі посилання, такі меседжі режиму Путіна теж китайці доносять. Тому чи будуть вони його продовжувати? Ну, звичайно, так, тому що ворога агонія. Агонія така, що загнаний він у кут. І ви бачите прекрасно, що відбувається на полі бою. Ворог сьогодні тримається максимально за будь-який метр нашої української землі. Бої важкі по всіх напрямках йдуть, але тим не менше, я думаю, що ядерний шантаж, він з шантажем залишиться і вже, ну, не впливатиме на переважну більшість тих людей, які, найголовніше тут розуміти, приймають відповідні рішення. Відповідні рішення щодо постачання зброї в Україні, постачання тих чи інших компонентів, аби забезпечити нашу перемогу. Тому що, ну, світ вже давно зрозумів, можливо, там, крім деяких союзників Путіна, вони в нього ще залишилось кілька країн, що Україна просто зобов'язана перемогти. Інакше програє весь світ. Тут все дуже просто, дуже все чітко. Як морський бій сьогодні, так? Що в цю гру грають двоє, і Україна виграє. Пане Дмитре, можна до вас запитань? Відразу два, якщо дозволите. Перше, з приводу риторики росіян щодо того, що відновити Ростов-на-Дону, відновити Мінськ буде вкрай нескладно, і це займе буквально там кілька тижнів, і вони знову будуть в строю. Чи насправді це відповідає їхні слова дійсності? І друге запитання. Зараз наші українські водолази проходять навчання «Сібриз». Що це за навчання? Що вони дадуть? Наскільки вони піднімуть кваліфікацію наших військових? Прошу. Що стосується першого питання, то, звісно, це звичайна російська пропаганда. Враховуючи те, як вони ремонтують інші великі десантні кораблі, які, наприклад, ще більше року тому постраждали під час знищення ВДК «Саратов» у Бердянському порту, і там два було пошкоджено, вони досі на ремонті. А там пошкодження були набагато менші.
Тому, відповідно, ми бачили пошкодження, і з позиції військово-морських сил можу заявити, що цей корабель не підлягає відновленню. Звісно, можна витратити якусь неймовірну суму і по факту зробити повний ребілдинг цього корита. Але це не має ніякого сенсу, тому що, по-перше, він досить старий, цей зразок озброєння. І, по-друге, він досить втомлений. Це якраз той самий ВДК, який брав активну участь у так званому Сирійському експресі. Саме цим кораблем вони доставляли через Босфор на свою базу Тартус в Сирії озброєння, особовий склад. Тобто цей корабель, на ньому ще й кров сирійців на цьому кораблі. І, звісно, що ніхто його вже відновлювати не буде з багатьох причин. Що стосується навчань «Сібриць», так, це у нас топ-тема цього тижня у військово-морських силах. Зараз тривають навчання. Я знаходжусь якраз на цих навчаннях в Румунії і спостерігаю, як ми працюємо, як відбувається навчання. Головна мета цих навчань, звісно, це забезпечення безпеки цивільного судноплавства в акваторії Чорного моря. І друга – це набуття додаткового досвіду наших протимінних команд. Робота в міжнародному середовищі, можливість поділитися власним досвідом, побачити досвід наших колег і, відповідно, пройти оцінювання щодо сумісності з країнами-партнерами в цій галузі. Пане Дмитре, ну буквально, знову прості слова хочу почути від вас. Наші водолази що вчаться під час цих навчань? Вони опанують, наприклад, якісь новітні навички розмінування підводного? Ну це щонайменше, так? Так, звісно, в кожній країні є такі команди саперів, які працюють під водою. Наприклад, коли ми бачимо міни, особливо якщо це якірна міна, яка знаходиться просто в середині толщі води, вона не лежить на дні, вона не впливає, а знаходиться в такому підвищеному стані. І, відповідно, по-перше, одна команда, от у вас зараз на відео був Ремус, це такий дрон, це... Одна команда, ось він, одна команда знаходить ці міни, подає інформацію водолазам, які мають її знайти і знешкодити. От щоб її знешкодити, це досить складний процес. Знаєте, кажуть, сапер не має права на помилку. А також водолаз не має права на помилку, тому що якщо море нічого не вибачає, то підводна стихія, вона ще більш жорстка, тому що там... Будь-яка помилка може тобі коштувати життя. Додаємо сюди ще й саперну справу. Тобто це надзвичайні люди, які мають надзвичайні навички, витримку. І це еліта військово-морських сил. І наше їм шанування. Насправді, хай у них все вдається і в навчаннях, і в бою. І море буде до них прихильним. Як прихильні до них наші серця. Дякуємо надзвичайно. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами в ефірі. Дякуємо. Пане Сергію, якщо говорити про вірогідні економічні наслідки, скажімо так, спецоперації України у Чорноморському регіоні, ми розуміємо, це певним чином має вплинути і на експорт. От якщо не з невійськової точки зору, а можливо з економічної, з соціальної, які от наслідки матиме те, що нині Сили оборони ось так от всерйоз взялися за військову деокупацію півострова і атаки по Чорноморському флоту? Ну, це впливатиме без перебільшення на глобальні процеси. Абсолютно вірно, ви починаєте говорити про експорт українського збіжжя. Це те, що має йти там Чорноморською зерновою ініціативою з портів Великої Одеси. І я коли кажу про глобальність цих процесів, це дійсно так. Тому що зменшився експорт, звичайно, підвищуються ціни на зерно. Підвищуються ціни на зерно, то його менше отримують, наприклад, найбідніші країни тієї ж Африки. Що це означає насправді? Це означає зростання і стихійне зростання міграційних процесів. Ці міграційні процеси, вони впливатимуть на Європу і взагалі на весь світ і так далі і тому подібне. Тобто цілий ланцюжок таких проблем, з яким буде стикатися світ, і всі ці проблеми, вони ініційовані Російською Федерацією. І війною проти України, і тим, що є намагання блокувати зернову угоду, заключення нової зернової угоди і роботу наших одеських портів. Тобто це дійсно глобальні процеси. Що сьогодні відбувається і буде відбуватися і надалі, я на це дуже сподіваюся, що з'явиться новий формат роботи
щодо експорту українського звір'я для портів Великої Одеси. Тобто Чорне море стає безпечнішим. І саме від безпеки Чорного моря сьогодні залежить безперебічення безпека по тих регіонах, зокрема Африканському континенту, Європейському континенту та інших континентах, про які я вже сьогодні сказав. Їх безпека глобальна залежить від цього. Тобто, коли ми говоримо про те, що Росія є всесвітнім злом, а і це зло треба побороти, ми говоримо абсолютно вірно і абсолютно аргументовано говоримо про те, чому це зло і чому його треба знищити. Тому якщо все це вдасться, якщо ця безпека буде зміцнюватися на Чорному морі, не буде домінування Чорноморського флоту Російської Федерації у цій акваторії, то світ дійсно видихне легше. Я недаремно казав про те, що оцей видих, оцей подих свіжого повітря, він віддалятиме нас все-таки, а не наближатиме від тієї ядерної катастрофи, яку просто провокують, і дуже, можливо, навіть і хотіли, щоб вона відбулася саме у Кремлі, саме на Москві. Сподіваюся, нічого в них не вийде. Давайте приєднаємо до нашої розмови Ескендера Барієва, голову правління Кримсько-Татарського ресурсного центру, члену Меджлісу Кримсько-Татарського народу. Пане Ескендере, вітаємо вас. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. І передусім, чи можете ви дати оцінку того, що за останні дні ми спостерігаємо як в акваторії Чорного моря, так і на узбережжі, на південному узбережжі окупованого росіянами Криму, ситуація в Севастополі, підбиття там щонайменше двох кораблів, одного підводного, одного десантного, ситуація в багатьох-багатьох містечках Криму. Вишки Бойка, дайте, будь ласка, свою оцінку, бо, наприклад, до ситуації в Севастополі, якщо не помиляюся, відповідальність на себе бере і наша їм пошана, партизанський рух Криму. Вони усіляко сприяють тому, аби Крим був звільнений. Ну, в першу чергу, я хочу сказати про те, що для нас важлива не кількість, або навіть цих вибухів або бавовин, а для нас важливі результати. І дійсно, якщо ми проаналізуємо за останні 2,5 місяці, то ми можемо чітко сказати, що дуже результативні події відбулися на тимчасово окупованому Криму. Тобто я хочу нагадати і про ті вибухи, які були на Кримському мосту, і про ті вибухи, які дуже потужні, які відбувалися в Кіровському районі, і ці вибухи, які були в Севастополі, і ці вибухи, які були в Октябрському Красногвардійському району, і ці вибухи, які були в Джанкої, і в тому числі в Паторі. Для чого я про все це взагалі говорю? Тому що дійсно, от, коли ми проаналізуємо всі ці вибухи, які відбувалися, вони дуже були впливовими на логістику для постачання зброї з боку Російської Федерації на територію тимчасово окупованого Криму. Це зруйнування або знищення, скажімо, тих от сховищ для нафти, для дизпалива. І зараз ми дійсно бачимо, що в Криму дуже такий великий дефіцит дизпалива, тому що всі дизпалива, вони, яке залишилося, вони всі вивезли на фронт. І тому дійсно велика проблема. І коли ми говоримо про логістику, це не тільки про те, як перевезти або особовий склад, або зброю, або паливо. Це в тому числі, де мають бути і особовий склад, і паливо, і зброя. І, звісно ж, коли ми говоримо про, скажімо, ці засоби, за допомогою яких вони намагаються, ну, захистити, скажімо, небо, умовно захистити, і в тому числі використовувати для атаки українських міст. І отут якраз таки ми можемо говорити про останні дії, коли були знищені ЗРК С-400. Це дуже впливово, це дуже важливо. І це говорить про те, що дійсно, скажімо, і крім того, дуже показово, і ми над цим намагаємося також працювати в Криму, що Україна
робить все точно. Тобто, якщо надає вдари, то надає виключно по військовим об'єктам, по стратегічним об'єктам, а не по цивільним. І в тому числі в Криму почали говорити про те, що якщо літить БПЛА український, хай краще долетить до точки, скажімо, до той цілі, на яку він призначений, нібито за допомогою РЕБ вони починають зміщати, і потім оці БПЛА падають не туди, куди треба. Тобто, от таке ставлення. Що стосується взагалі і партизанського руху, і громадянського руху, то тут, в першу чергу, дійсно, все це намагаються допомагати наші співвітчизники для того, щоб десь проявити громадянську позицію, для того, щоб продемонструвати, що в Криму є спротив. І крім того, в тому числі і намагаються надавати таку інформацію про переміщення, на, скажімо, збройних сил Російської Федерації, особистого складу. І це дуже важливо для збройних сил України, для того, щоб все це відбувалося, скажімо, чітко і щоб не постраждало цивільне населення. Пане Іскандере, залишайтеся із нами. Пане Сергію, хотілося б почути ще про безпекову ситуацію безпосередньо на Одещині, в Одеському регіоні. Адже розуміємо, що після атак на, зокрема, і човни воєнно-морського флоту Росії, імовірно, окупанти захочуть завдати певної відповіді, а особливо, якщо там, скажімо так, вони визнають, що ця атака була там здійснена, наприклад, за допомогою західного озброєння. Наскільки, взагалі, ми бачили ці жахливі атаки на одеські порти, наскільки можемо сказати, що дослухалися, не знаю, на тих напрямках, на яких працювали для забезпечення більшої безпеки, закриття повітряного простору портів, для того, щоб убезпечити склади з збіжжям, бо ми розуміємо, це важливо не тільки для України. Наскільки ситуація, скажімо, ймовірно покращилася, чи одеські порти і досі, скажімо так, залишаються дуже такою ціллю, ймовірною для російських окупантів, що ми можемо закликати, наприклад, там наших партнерів забезпечити надалі для того, щоб цього уникнути? Ну, по-перше, портова і припортова інфраструктура Одеського регіону, зокрема південних районів Одеської області, звичайно, залишається у полі уваги ворога і як ціль для нанесення можливих ударів. Війна триває, тому коли ми говоримо там, що можливо там за певні дії Збройних сил України знову нас будуть атакувати, ну це реалії, які на сьогодні є. Тут треба говорити про те, що дійсно треба удосконалювати те, що відбувається в систему, зокрема протиповітряної оборони. Сили оборони над цим постійно працюють. Те, що південь Одеської області, взагалі наш регіон, портова інфраструктура мають ще більше бути захищені. Про це говорять не лише, зокрема, президент України Володимир Зеленський, про це говорив вже неодноразово і прем'єр-міністр Британії, про це говорять наші партнери, союзники. І ці процеси, впевнений, вони будуть відбуватися і відбуваються. І це, власне, на собі відчує ворог, а так само відчують працівники наших портів, які будуть більше захищені. Тому що той експорт, який має відбуватися з України, експорт українського збіжжя, ми вже говорили про глобальність цього процесу. Тому система оборони, звичайно, вдосконалюється. Ще раз кажу, війна триває, тому розуміємо, що треба проводити і певні заходи, там збільшувати її якісність. З іншого боку, давайте подивимось про те, що сьогодні система оборони, сил оборони на півдні працює дуже ефективно. Тому що, якщо ми говоримо там про крайні обстріли, я, на жаль, не можу сказати останні, але, наприклад, було знищено 32 шахеди. Ворог сьогодні використовує масово саме шахеди. Він намагається змінювати тактику. Він намагається підвищувати рівень ескалації. Він намагається відправляти ці шахеди поблизу кордону з Румунією. Бачимо, власне, чим це закінчується. І якщо ворог думає, що таким чином він там залякає українців, або залякає наших партнерів по НАТО і союзників по НАТО, він помиляється. Звичайно, НАТО, на жаль, юридично сьогодні так, не може застосувати 5-ту статтю свого статуту. Але є інші шляхи, ну, зокрема, про ті, які ви сказали, це постачання додатково Україні пускових установок для захисту нашого неба, тобто для удосконалення системи протиповітряної оборони. Я впевнений, що ці процеси будуть відбуватися максимально швидко.
Дякуємо. Дякуємо, пане Сергію, що сьогодні так багато нам часу приділили, встигли обговорити різні теми. Дякую. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучається до нашого ефіру. Дякуємо. Дякуємо. Справді, тим часом, пане Іскандере, до вас запитання. Давайте загалом зараз про настрої, які панують на півострові серед корінного населення і серед ворожого стану. Власне, які ці настрої? До чого готуються люди? Ну, в першу чергу, хочу сказати, що настрої різні. І я постійно, скажімо так, диференцюю різні категорії. Якщо ми говоримо про наших співвітчизників, про представників корінного народу, то в першу чергу ми спостерігаємо такі процеси, коли намагаються чоловіки від'їжджати з Криму, тому що мобілізація продовжується. Крім того, в серпні до середини вересня вони ставили завдання мобілізувати 3000 осіб до виборів, які відбулися з 20-го, приблизно з 20-го. Ну, зараз пан Іскандер повернеться до нас. Так, ми пам'ятаємо, що загалом цього року літній сезон був доволі яскравий на півострові. Це відчули на собі, зокрема, ті росіяни, які приїхали відпочити туди, попри усі заклики Українського міністерства оборони. А от детальніше про те, які настрої нині, говорили, зокрема, про спробу окупантів провести мобілізацію і відправити на війну проти України, зокрема, корінне населення півострова, а також українців, які живуть там нині. Пане Іскандере, будь ласка, от про мобілізацію трошки детальніше розкажіть. Так, я продовжую. І справа в тому, що чоловіки намагаються від'їжджати, щоб не опинитися в лавах Збройних сил Російської Федерації. І в 20-х числах починається знову повномасштабна мобілізація, наскільки нам відомо. І дійсно, якщо я раніше говорив, що це інсайдерська інформація, зараз вже в Криму багато хто про це говорить. І коли ми намагаємося проводити кампанію мобілізації, для того, щоб інформувати, як і яким чином можна уникнути від призову від мобілізації або, скажімо, сховатися. Але тут є найбільш такий приваб, засіб, це в першу чергу від'їжджати. Що стосується... Пане Іскандере, а куди від'їжджають? Підкажіть, будь ласка. Ви кажете, від'їжджають. Куди? Ну, в першу чергу, все залежить від того, які документи є у людей. Тут дуже велика проблема. Тобто у когось, скажімо, нема документів і російських закордонних документів для того, щоб від'їхати з Росії. І тому намагаються їхати там на територію Російської Федерації для того, щоб далі знайти шлях, щоб виїхати до цих країн, де не потребує закордонний російський паспорт. Ну, наприклад, там Вірменія, хоча там також виникають проблеми, або там Казахстан. Ворог випускає чоловіків з півострова, чи так само існують на постах, можливо, якісь патрулі, які спеціально перевіряють? Як з цим? Ну, в першу чергу, що вони роблять? Вони поки що вважають цьому процесу. Наприклад, що я маю на увазі косвенно? Наприклад, для отримання закордонного російського паспорту зараз дуже довго треба чекати, або взагалі є великі проблеми, тому що все це робиться, в тому числі, через таку систему, як госуслуги, наприклад, як наша Дія. І вони починають в першу чергу направляти людей до військкоматів. Но при цьому тому поки що повного такого перекриття виїзду за кордон Російської Федерації поки що немає. Але, наскільки ми знаємо, виходячи із досвіду прошлорічного досвіду, вони будуть закручувати, скажімо так, гайки і будуть намагатися закрити всі ці процеси. І тому зараз люди поспішають для того, щоб як можна швидше це зробити, для того, щоб виїхати. Але вони зараз внесли в своїх нормативно-правових актах, в своєму законодавстві штрафи. Штрафи для тих, хто виїхав на довгий строк, чи штрафи до родичів, чи у кого виїхали, штрафи до тих, хто своєчасно звертається до воєнкоматів і так далі.
Тобто вони намагаються за адміністративним кодексом, за адміністративним покаранням намагаються тиснути на людей. Тобто ми бачимо всі ці процеси. Пане Іскандере, а взагалі як себе ворог поводить по відношенню до корінного населення зараз? Чи ви бачите, що, ну, перше, що риторика і поведінка його змінилася, враховуючи останні обставини і кількість нанесених ударів по ворогу з українського боку? Ну, в цілому, після якихось залізничного полотна, або там, якщо відбувається якийсь там, скажімо, з'являються там українські прапори або кольори українського прапору, або якісь такі от проукраїнські там літерка «Ї» або там «Liberate Crimea» або інше, то вони в першу чергу починають проводити обшуки, ну, дійсно, серед представників керівного. Дякуємо, пане Іскандере. Іскандер Барієв, голова правління Кримсько-Татарського ресурсного центру, член Меджлісу Кримсько-Татарського народу, був з нами. Говорили про важливі речі і вкотре нагадуємо, будь ласка, якщо ви нас чуєте, ми сподіваємось, ви нас чуєте, або хто може передати. Шановні громадяни України, шановні кримські татари, ті, хто знаходиться на території окупованого ворогом півострова, будьте, будь ласка, обережні, тримайтесь подалі від військових об'єктів, бо нам звільняти Крим. Ну, далі поговоримо, про те, як проходить процес відновлення українських військових, про те, які нині тенденції, скажімо так, наскільки покращилася ситуація від початку повномасштабного вторгнення. До нас залучається, зокрема, Олександр Єрьомін, відомий фізіотерапевт, реабілітолог, автор методики статистично-динамічної фізичної реабілітації опорно-рухової системи Олександра Єрьоміна. Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, наскільки взагалі масштабною є потреба фізичної реабілітації для військових сьогодні? Скільки людей її наразі потребують і наскільки, ну, є можливість надати таку допомогу усім? Ну, насамперед, я хочу подякувати тим хлопцям, які наставили своїх побратимів на фронті, які змогли приїхати до нас і відновлюватись, і проходити реабілітацію. Реабілітація на зараз – це дуже важливе питання, бо вона не є тільки, вона потрібна тільки фізична, вона потрібна і психологічна, вона потрібна і адаптування хлопців, потім, щоб вони могли знаходити свою професію, вони змогли адаптуватися в суспільство, щоб знаходили якісь робочі місця для них і тому подібне. Зараз ми в нашому центрі навіть робимо так, що хлопці, які приходять до нас на реабілітацію, коли вони відновлюються, я їм пропоную навчання, щоб вони могли опанувати цю професію і надавати надалі кваліфіковану допомогу своїм побратимам вже. Ну, загалом, просто для того, щоб ми могли розуміти, чи всі зараз, хто потребує реабілітації, має до неї доступ? Тобто, наскільки зараз з цим ситуація? Зараз багато дуже відкривається реабілітаційних центрів, і в нас є національні університети, які випускають дуже гарних спеціалістів. І чому я вважаю, що ця професія розвивається максимально швидко, максимально якісно, тому що в нас дуже багато практики, яку ми можемо внідряти в наш робочий день і давати дуже гарні результати. Тому що неоднозначно до мене дуже багато іноземних колег дзвонять і спрашують: Олександр, як ви робили так, як ви робили так, як ви робили так. Тому що коли я навчався і в Німеччині, в Ізраїлі, в Україні, і я скажу, що такому ніхто не вчив, як працювати іменно з такими травмами, як працювати там рваними ранами, як працювати там, коли відірвало осколком там кінцівки, тому подібне, перез нервів є. Ну, розумієте.
А чи достатньо наразі реабілітологів в Україні? Ми розуміємо, що потреба в реабілітації в нас кожним днем збільшується, і реабілітувати потрібно буде не лише військових, а й цивільних, і вже потрібно це робити. І з кожним днем, на жаль, таких не менше, а більше. Чи достатньо зараз реабілітологів? Чи потрібно збільшувати їхній штат? Так, я вважаю, треба їх збільшувати. Треба, ну, їх не вистачає. Але якщо буде після нашої перемоги, коли ми переможемо, це нечисть, так сказати, і потім треба буде вже адаптувати цю кількість реабілітологів, які, ну, остануться в рекреаційні послуги, я вважаю. Тому що після реабілітації надавати якісь рекреаційні послуги, щоб вони знали, як надалі треба там, знаю, проводити образ життя, що треба там проводити здоровий образ життя, що надо треба проводити активний досуг і тому подібне. На це треба, мені кажеться, дуже, ну, звернути увагу. Що ви бачите? От уявімо, військовий вперше потрапляє до вас, в ваші руки, або в руки до вашого колеги-реабілітолога. Що ви бачите передусім в очах? З яким настроєм приходять військові на реабілітацію? Ми розуміємо, що вони воїни передусім і не завжди можуть відверто сказати, мені потрібна допомога. Але допомоги потребує більшість. Це певна індивідуальна ситуація, чи, може, якісь тенденції? Так. І що я бачу? Я бачу, по-перше, героїв, а по-друге, я бачу, зараз навіть заплачу, як дітей бачу, знаєте, які потребують кохання, потребують уваги, потребують всього твого, ну, знаєте, щирого стану для себе, щоб він розумів, що він це зробив не напрасно. Можна останнє запитання до вас. Чи є шанси в Україні? Ми розуміємо, що ми зараз та країна, яка, напевно, проходить крізь сльози, кров, піт, вона проходить найбільшу цю практику з реабілітології і реабілітації. Чи є шанси в Україні стати передовою державою в цьому плані і показувати, демонструвати світові якийсь досвід і поступ? Так, звісно, якщо буде залучатися іноземні технології, передові технології, якщо будуть брати наших спеціалістів за кордон на стажування, там, як працювати з новітніми технологіями, я вважаю, що в нас є всі шанси стати найкращою реабілітаційною країною в світі, і до нас буде приїжджати весь світ за кваліфікованою допомогою. Ну, будемо на це сподіватися. Дякуємо. Дякую вам за вашу роботу. Олександр Єрьомін, відомий фізіотерапевт, реабілітолог, долучався до нашого ефіру. Давайте поговоримо тепер про одну з топ-тем, звісно, останнього часу. Всі спостерігали, певно, за тим, як броньований потяг північно-корейського диктатора приїхав на зустріч до свого колеги, до російського диктатора Путіна, про те, навіщо, які будуть наслідки, взагалі про всі, скажімо так, пікантні моменти цієї зустрічі, бо там разом і випивали, і в автівці сиділи, розмовляли, так скажімо, за зачиненими дверима. Тому будемо все це обговорювати сьогодні. І от про наслідки, певно, і почнемо. Отже, воєнний злочинець Путін і його північно-корейський колега Кім Чен Ын зустрічалися на російському далекосхідному космодромі «Східний». Припускають, що головна тема перемовин – розширення військової співпраці. Росія, за даними американської розвідки, розраховує на запаси північно-корейських боєприпасів і снарядів. А от видання New York Times пише, що Кім Чен Ын планував отримати від Путіна сучасні технології для космічної галузі та підводного флоту, а також продовольчу допомогу. Долучаємо до нашого ефіру Наталію Плаксієнко-Бутирську, експертку з питань Східної Азії, магістерку зовнішньої політики. Вітаємо! Вітаю. От до слова, речник Путіна Пісков сказав, що в першу чергу Кім цікавився російською медициною, освітою, а також космічною галуззю. Ймовірно, навіть Росія буде відправляти у космос північно-корейських космонавтів. Ну, навіщо Росії потрібна Північна Корея в контексті постачання боєприпасів, це більш-менш зрозуміло. А от поясніть детальніше, що потрібно від Росії КНДР? Ну, КНДР потрібні технології.
Почнемо з таких прикладних речей. Північна Корея дуже хоче запустити шпигуни, супутники, і зробила вже дві спроби. Вперше у квітні, потім ще в серпні, але вони не змогли злетіти. І, відповідно, в жовтні планується третій запуск. Тож, звісно, що російська допомога була б не зайвою для того, щоб реалізувати ці амбіції. Далі наступне, наприклад, Північна Корея хоче удосконалювати свій підводний флот, зокрема підводні човни. І от напередодні візиту також було спущено на воду підводний човен, який нібито може нести тактичну ядерну зброю. Ну, тут зрозуміло, що все це складає комплекс заходів ракетно-ядерної програми, яку розвиває Північна Корея. Їм хочеться тримати в напрузі не тільки своїх сусідів, Японію, Південну Корею, ну, а насамперед це ще Сполучені Штати Америки. І те, що вони запустили свого часу міжконтинентальну балістичну ракету і змогли розробити на твердому топливі цю ракету, це вже якась така і гордість, що зрештою вони вже можуть достати і берегів Сполучених Штатів Америки. Тож, ці технології, якими володіє Росія, вони допоможуть з одного боку запустити ці супутники, з іншого боку, удосконалити ще й можливості підводних човнів, щоб вони працювали тихо. Тому що оця модель, про яку я сказала, це модернізований радянський човен 50-х років. Ну, зрозуміло, що там не вистачає сучасних аспектів, які б зробили б його більш досконалим. Тому, звісно, що з великими такими проханнями, вочевидь, Кім Чен Ын поїхав до Росії, тому що на сьогодні він ще подорожує російськими просторами, відвідує різні заводи авіаційні, винищувачі суд, де виробляються, також має відвідати ще й верфі, де виробляються кораблі і підводні човни, крім того, відвідати військово-морський флот, ну, тобто така повна програма. Росія демонструє ці можливості, а Кім Чен Ын активно розглядає, що там нового чи старого набудувала Росія. Тут питання інше, на які технології, на що саме Росія передасть Північній Кореї, в чому допоможе, ну, це буде питання часу. Давайте долучимо до нашої розмови ще Максима Джигуна, політолога. Пане Максиме, вітаємо вас. Вітаю. Отже, власне, про те, де зустрінуться Путін з Кім Чен Ыном, не йшлося. Ну, вони це пояснюють безпековими моментами, але насправді вибір здивував те, чому вони зустрічаються саме на космодромі, вже коли заговорили про якісь там космічні домовленості, то одна справа. Але чому не Москва? Чому Путіну стало снаги сісти в літак і полетіти на Далекий Схід, аби там зустрітися з Кім Чен Ыном? Чому не в столиці, або принаймні там в Пітері? Ну, я думаю, що будучи таким дуже гостинним до диктаторів міжнародних і ключових тоталітарних лідерів світу, Путін подумав, що на броньованому потязі їхати до Москви було би дуже довго, Кім Чен Ыну. Більше того, що чимало підприємств ось таких оборонних, вони знаходяться саме на далекому сході в Росії. Тому для того, аби додатково заохотити, можливо, Північну Корею до співпраці, Путін погодився прилетіти чи приїхати саме туди, до цього космодрому. Ну і маємо розуміти, що для Північної Кореї ось зустріч на такому знаковому для них місці означає те, що вони, мовляв, можуть розраховувати на якісь високі технології Росії. Північна Корея ніколи не відмовлялася від бажань там і космос підкорити, і спутники запускати, і багато інших робити речей, але, на жаль, не з якимись конструктивними цілями і метою для того, аби там допомагати світу боротися із кліматичними проблемами чи чимось, а для того, аби знову ж таки шантажувати і демонструвати своїм, в першу чергу, сусідам Південної Кореї, але й всьому світу, що в них є потужність для того, аби завдати якихось серйозних проблем, якщо світ наважиться там чи нападати, чи в якийсь спосіб додатково боротися із режимом Північної Кореї.
Пан Максим, а для України, власне, ця зустріч Путіна з Кім Чен Ином, що вона означає? Чи несе певні загрози? Якщо так, то які? Чи, можливо, ну, не знаю, там, втрачати нічого? І насправді ця зустріч суто номінальна? Ну, справа в тому, що для нас ця зустріч має два наслідки. Один я б назвав більш приємним, а іншим, ну, доволі проблемним для нас. По-перше, перевагою є те, що якщо Росія наважується і змушена прийти на перемовини з Північною Кореєю у постачанні окремих видів озброєння, це означає, що ось цей міф, цей наратив, який росіяни дали безкінечні запаси артилерійських боєприпасів, артилерійських установок і подібних речей, залишилися міфом і неправдою, тому що в Україні вони вже загубили величезний свій військовий потенціал. Тому це означає, що українська армія, наші оборонці діють напрочуд ефективно і проти країни, яка володіла, ну, значною частиною взагалі світових запасів зброї, вона вже залишилася в українській землі знищеною. З іншого боку, маємо розуміти, що Північна Корея все ж таки є серйозним виробником озброєння, причому озброєння або радянського зразку, або дуже сумісного до радянського зразку, тобто подібна до тієї зброї, якою сьогодні воює Російська Федерація. І там, насправді, ну, маючи величезний взагалі частину свого ВВП у виробництві зброї, Північна Корея може допомогти Росії, ну, власне, як каже вже начальник ГУР Буданов, допомагає як мінімум півтора місяці, а якщо аналізувати, ну, скажімо, медійний порядок денний, то ще з січня цього року йшли заяви про те, що ось ця співпраця або вже йде, або планується до реалізації. Тому ось цей момент, він для нас насправді є проблемним. Інша справа, що північно-корейська зброя, яка реалізується в умовах жорстких санкцій, взагалі проблем шалених в Північній Кореї в усіх аспектах, вона не є настільки ефективною і якісною. Давайте пригадаємо, як в 2010 році Північна Корея запустила близько 170 ракет по цілях Південної Кореї на острові, я вже не пригадаю назву, з яких долетіла до острова лише половина ракет із 170, і чверть не розірвалася. Тобто це вказує на те, що попри створення, знаєте, ось цієї зброї, надуті щоки про те, що ми, мовляв, серйозна країна, яка там прагне ядерного якогось потенціалу додаткового, вони не мають можливості для того робити високу... Так, зрозуміло, пане Максиме. В будь-якому разі розуміємо, що навіть радянська зброя, якщо ми говоримо про боєприпаси, зокрема, все одно може становити серйозну небезпеку і на лінії фронту. Про це, зокрема, поговоримо... Особливо в великій кількості. Так, про це, зокрема, поговоримо детальніше із Іваном Ступаком, військовим експертом Українського інституту майбутнього, консультантом Комітету Верховної Ради України з питань національної оборони та розвідки. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Вітаємо. Мені сподобалося, як речник Путіна Пісково характеризував те, що відбувалося в той день під час зустрічі між Кім Чен Ином та Путіним. Він сказав, що відбулася Російська Федерація, тільки переплутав букву «Ф» і поставив там букву «П». Я не можу це проговорити зараз в ефірі, але... Ефір не дозволяє? Так, розуміємо, що, в принципі, це відповідає певній дійсності. Наскільки реально оці боєприпаси, як від Північної Кореї, якщо їх Росія отримає, так, вони, певно, що будуть здебільшого радянського виробництва. Утім, наскільки вони реально можуть бути серйозною загрозою, наскільки вони посилять окупантів і створять нам проблеми? Ну, ж, по-перше, ще не домовилися. Це ж не було предметом обговорення. Тому ну, офіційно стверджують, що ні. Але ми розуміємо, що у коридорах і поза очі, звичайно, про це йшлося. Це питання тут торгів, що треба було домовитися. Ну, по великому рахунку, дійсно, може створити... Ну, неприємно бути. Ну, є там певна кількість, скільки вони готові віддати, скільки готові росіяни заплатити за це озброєння, наскільки швидко воно приїде. Багато-багато питань. І чи дозволить це дійсно Китай передати, зробити таку передачу. При тому, що представник Китаю, член Політбюро, був присутній на цій зустрічі, тихесенько дивився на все, спостерігав, але жодної участі в проговоренні не приймав. Тобто, ще раз, передати можуть певну кількість, правильно колега каже, частина буде не вибухати, будуть передавати в першу чергу не ліквід, те, що вже має термін непридатності. Це може ще й проблему становити для самих військовослужбовців. Звісно, для російських, так. Да. Ну, дивіться, що, для розуміння, що, хто такі північні корейці? Багато чомусь громадян вважають, що це ой, це люди, які готові там за там пачку або мішок рису все передати. Ну, давай так. Це країна, яка
приймала участь, вірніше, зробила наймасштабнішу крадіжку автомобілів в історії світу. Наймасштабнішу. В 70-ті роки вони замовили у Швеції 1000 автомобілів Volvo, сказали, привозьте, а ми потім розрахуємось. Угу. І ось до цього чого... Досі не розрахувалися. Не розрахувалися. Тобто, щоб ви розуміли, що таке Північна Корея. Пані Талі, справді ця країна отака от специфічна, і довіряти словам північних корейців так, як і росіянам, і словам росіян не варто. І насправді всі ці домовленості вони можуть лунати просто в повітрі, але не бути виконаними. Дійсно, в мене повинні спробувати, наприклад, Північна Корея, допустимо, там за якісь харчі мінімальні домовиться віддавати зброю. І, очевидно, Кім Чен Ын дуже гарно знає ситуацію стосовно того, що відбувається, і потребу свою в підтримці Росії на сьогодні. І ціна буде дійсно високою, не тільки якісь окремі елементи. Тому що на сьогодні Путіну більше потрібна допомога від Кім Чен Ына, чим навпаки. Північна Корея дійсно специфічна країна, і вона зуміла і виживати в умовах серйозних санкцій, і розвивати навіть ядерну свою програму, і між тим здійснювати крадіжки технологій. І ну давайте отак, якщо брати про рівень взаємодії між двома країнами, то, наприклад, навіть у російських джерелах влітку говорили про те, що північно-корейські хакери намагалися вкрасти технології гіперзвукових ракет у російської компанії машиностроєння. Тому, відповідно, щодо технологій, Росія завжди дуже була обережна з точки зору передачі цих своїх супермодерових технологій, бо і стосовно Північної Кореї, стосовно Китаю також. І тепер оці будуть торги, хто що готовий віддати. Тому що демонстрація можливості Росії, ну, вона, відповідно, відбулася і дзеркально. Тому що коли Шойгу приїжджав на парад до Північної Кореї, ті теж зі свого боку продемонстрували свої можливості, ракети, безпілотники, двигуни і так далі. Тому зараз якраз питання між домовленостями і питання між реальністю. Що ж стосується, якщо повернутися до вашого питання стосовно космодрому, чому Путін цю зустріч там провів, то очевидно, що із боку Путіна це ще було бажання продемонструвати як Південній Кореї, так і Сполученим Штатам Америки, про те, що він може зробити, от, передати ці технології. Тобто форма така шантажу притаманного і Росії, і Кремлю, які завжди переконані, що вони розумніші за усіх. І я хочу роз'яснити, чому. Тому що Путін ще в жовтні місяці, наприклад, навіть від певної міри, як шантажував Південну Корею, що в разі, якщо вони будуть надавати зброю Україні, в Росії вдасться до передачі технологій Північній Кореї. І як ми бачимо, Південна Корея дуже зараз обережна з тим, щоб продавати нам напряму свою зброю, будучи країною номер 7 в експорті. І маючи дуже серйозні запаси сучасної модернової техніки, яка нам потрібна. Тобто вони це роблять через Сполучені Штати, вони поповнюють, наприклад, запаси наших натовських партнерів, чи допомагають в Польщі поміняти свій парк військовий, натомість відправляючи Україні свою зброю попередньо. Але не роблять напряму, тому що є цей фактор Росії і Північної Кореї. Окрім того, Сполучені Штати. Так, справа в тому, що передача технологій, вона певною мірою буде міняти ландшафт у Східній Азії, де знаходяться головні партнери Сполучених Штатів, Японія, Південна Корея, які постійно потерпають від витівок Північної Кореї. Так, це знак, що от ми надамо зброю, технології, відповідно, у вас будуть тут проблеми. Ну і відповідно відповідь на те, як зараз зближуються Південна Корея, Японія, Сполучені Штати і їхні домовленості, які відбулися в Кемп-Девіді, стосовно розвідувальних даних, стосовно військової співпраці і так далі. Тобто там багато сигналів, окрім того, що обмін зброї на технології. Пане Іване, от ми шукаємо глибинні сенси в тому, чому зустріч проводилася в Владивостоці. Втім, навіть туди
Кім їхав 20 годин на своєму бронепотязі. Але чому... комфортно. А? Але комфортно. Так, зараз про це до слова поговоримо. Він їхав зі швидкістю 40 кілометрів на годину. Навіть мені сподобалося порівняння, що переможець цьогорічного Тур де Франс показав більшу середню швидкість, ніж ту, з якою рухався цей потяг. Через чому так повільно? Так? По-перше, дуже важке, важка броня висить. Ну і, по-друге, стан навіть дороги північно-корейської залізничної, він не відповідає, ну, таким характеристикам для того, щоб розганяти цей потяг швидше. Загалом про ці от бронепотяги. Так? У Кіма там є і лаз винний льох із сотнею пляшок вина, до слова, європейського виробництва. В його батько, коли користувався цим потягом, у нього там був окремий ресторан із омарами та лобстерами. Наскільки взагалі от бронепотяг так, став певним символом взагалі диктатури у 21-му сторіччі? Адже ми знаємо, що і Путін наслідує ось такий приклад. Це більше про комфорт. Ну, ви кажете, Тур де Франс, там, ну, це ж на швидкість, а Кім Чен Ын не треба поспішати. У нього все спокійно, всі його чекають. Приїде тоді, коли приїде. Головне, щоб його не розхитували. До речі, в одному з вагонів знаходиться гараж, там його майбах. Ну, там вже відео є, як вони завантажують туди майбах, заїжджає своїм ходом. Тобто все для комфорту. Він хоче спокійно переміщатися, він нікуди не поспішає. Кому потрібно, його дочекаються. Путін переміщається на цьому на потязі через побоювання там власне безпеки, через те, щоб за ним не слідкували іноземні розвідки, щоб вони не розуміли, де він знаходиться. Поїзд циркулює постійно. Не знаєш, він в потязі, він не в потязі, він в літаку або в автомобілі, ніхто не знає, в якій резиденції. Тобто це така історія про там, щоб ввести всіх в оману. Це, до слова, ми до того, як ви до нас приєдналися, говорили про те, що, як розповів речник Путіна Пісков, особливо цікавився Кім, зокрема, космічною галуззю, і навіть Росія розглядає імовірність відправити в космос одного космонавта. І от я думаю, якщо у Північній Кореї, в принципі, всі блага, скажімо так, найкращі, вони рано чи пізно потрапляють у вплив та користування диктатором, так, Кім Чен Ыном. Хто буде, куди вони потрапляють, хто буде це якраз першим північно-корейським космонавтом? Ну, там вже був вже жарт, що північно-корейські космонавти злітали на сонце. Він каже, так там же жарко, так вони ж вночі полетіли. Саме так. Ну, а от так, будь ласка. Пан Максим, те, що Кім Чен Ын фактично вперше за це десятиліття, він покинув межі і кордони своєї країни і вирушив за кордон, обравши Росію. Він же ж не так часто, насправді, відвідує закордоння. От це для вас щось означає, що це саме Росія і от вперше за тривалий час? Ну так, дійсно, останні візити його були в 18-19 році. Я нещодавно навіть переглядав фотографії із зустрічі з тодішнім президентом Сполучених Штатів Трампом. Насправді дике видовище і дуже, ну, унікальне, мабуть, з точки зору цікавості американського тодішнього лідера в тоталітарному своєму колезі з Північної Кореї, але візитів дуже обмежено. Ну, вони пояснюються тим, що як такої міжнародної політики у Північної Кореї немає. Для Кім Чен Ына дійсно все дуже комфортно складається в своїй країні. Уся країна, все населення працює на нього. За ці кошти він купує вілли, купує закордонні авто, живе в розкоші і дуже якісно почувається. Що стосується торгівлі, ну от вони там із Китаєм працюють. Працюють з Іраном, працюють з деякими африканськими країнами, але там уже настільки відточені механізми цієї співпраці, що куди вони відправляють і що звідки отримують, що необхідності кудись виїжджати за кордон в принципі не існує. От що стосується Росії, ну я думаю, що тут зустріч Путіна із Кім Чен Ыном відбувалася після двох попередніх зустрічей, зокрема, точніше не двох попередніх, однієї попередньої із Ердоганом, який прилетів у Сочі. Після цього Путін планує в Китай, де буде зустрічатися із Сі Цзіньпінем. Ось до нього приїхав зараз Кім Чен Ын. І оце така собі картинка абсолютно для внутрішнього електорату в умовах, коли Путін абсолютно ізольований від світу. Ну, дуже подібний стає до Кім Чен Ына у своїх побоюваннях того, що його хтось знайде, хтось зловить, хтось посадить на лаву підсудних. Тому йому потрібно зараз для своїх виборців, для своїх громадян
показувати, що він легітимний, причому рукостисканий на міжнародній арені лідер. І не тільки він кудись подорожує, але й до нього ось такі величні лідери світу, як Кім Чен Ін, можуть приїжджати. Ну, в лапках, очевидно. Тому я думаю, що тут була домовленість з північно-корейською стороною і ну, прохання, аби це здійснилось в такий спосіб, а не інакший. Другий момент в тому полягає, що, мабуть, для Путіна було би небезпечно все ж таки подорожувати до Північної Кореї, зважаючи, що там ну, можна потрапити в неприємні ситуації через те, що поруч знаходяться інші країни, не дуже дружні до Росії. І тут страх от ризиків, які міг би понести при цьому Путін. І я думаю, що все ж таки місце обрали недаремно для того, аби і Кім почувався комфортно, і при цьому Путін не виїжджав за межі свого анклаву, звідки він боїться поїхати, адже він арештант, який тимчасово знаходиться на волі. Пане Іване, ну а от нещодавно Ентоні Блінкен заявив, держсекретар Сполучених Штатів, у своїй програмній такій промові сказав, що, мовляв, той світопорядок, який ми отримали після Другої світової, після Холодної війни, він зруйнований, зокрема, зруйнувала його Росія, і тепер вибудовується новий, де, на жаль, поки немає упевненості в тому, що панувати буде саме сила, скажімо так, недоторканості кордонів, сила, більш м'яка сила, скажімо так, і взаємоповага. Наскільки у новому світовому порядку небезпечні ось такі геополітичні союзи, як, наприклад, Росія, Північна Корея, туди додається Іран, так? Якщо брати їх як такий союз протидії Заходу на чолі з Китаєм? Це означає, що будь-які міжнародні організації не можуть протидіяти. ООН, там, ОБСЄ, НАТО, нічого не може зробити, треба робити щось нове, бо воно не працює. І кожна країна почне що робити? Озброюватися. Якщо раніше вони там зелена енергетика, повітряна вітренергія, да, то зараз ні-ні-ні. Танки, артилерія, а це не допомагає розвитку економіки. Тобто, да, воно виготовляється на склади або згоряє. Воно це ж не комбайн, що він там виготовили, він поїхав на поле, зібрав врожай, його потім продали, заробили грошей. Ні, це техніка для знищення собі подібних. І ви думаєте, така тенденція буде лише? Звісно, всі зрозуміли. Фінляндія навіть зрозуміла. Вони зрозуміли, що попри їх там нейтралітет, невтручання, вони зрозуміли, ага, тобто от і так можна все тобі, тому треба озброюватися. Да, вони там в НАТО ниряють, але починають виготовляти своє озброєння. Це буде нове перенародження військової галузі світової. Тоді виникає одразу питання, а де місце України ось у цьому новому світовому порядку? Це залежить від нас. Ми повинні перше зробити бачення того, якою буде Російська Федерація, повинна бути після того, як війна закінчиться. Я не кажу наша перемога, бо до перемоги ще дуже-дуже далеко. І президент Зеленський сам сказав, що хеппі-енду не буде. Це буде дуже довга дорога. По-перше, бачення, як буде Росія. По-друге, бачення, пропозиція для світу, там, хлопці, дівчатки, ми повинні отак от зробити. Це від нас виходить ситуація. Ми ж країна, яка воює. Ну і, звісно, це озброєння нас. Не сподіватися на західну допомогу, оскільки в будь-який момент вона може зірватися. Пані Наталю, якщо говорити справді про такий новий союз, Східний Союз, чи як його ми можемо назвати за участі Росії, Китаю, Північної Кореї, чи можливо таке? І ну, ми не можемо сказати, що з огляду на такі причини, що Північна Корея вона дуже обережна з союзами і з якимись організаціями. Ви бачите, що вона не проситься ні до ШОС, ні до БРІКС, тобто ні до яких організацій, бо хоче зберегти свою таку, це не незалежність, але невпливованість з боку інших сил. Але, тим не менше, дійсно, на сьогоднішній день ближче формується взаємодія між Китаєм, Північною Кореєю і Росією. Великою мірою це і тому, що Росія напала на Україну, розпочала війну, і в цій війні Північна Корея вибрала сторону. Сторону Росії і Китаю. Тому що ну, Росії вдалося переконати частину тих своїх прибічників, що вона воює наразі із Заходом, що вона протистоїть гегемонії Сполучених Штатів. І ну, плюс до того ще протистояння, яке більш ширше, яке більш серйозніше, це Китай, Сполучені Штати. Тобто інтерес їхній на сьогодні оцього трикутника зійшовся от якраз у цій протидії Сполученим Штатам. Незважаючи на те, що кожна з країн має свої інтереси в цьому, але тим не менше головна вершина така.
І відповідно, якщо раніше Північна Корея, і наш гость згадував про 18-й рік, про переговори з Трампом, тобто вона намагалась балансувати у відносинах з великими силами. Як не смішно, як не дивно, але тим не менше. І прагнула переговорів прямих з Сполученими Штатами, тому що з погляду Північної Кореї це було таке і прагнення стати суб'єктом міжнародних відносин. А в перемовинах прямих з Сполученими Штатами оця суб'єктність народжувалась. Але і тому Північна Корея не йшла на зближення якесь особливе, як з Росією, так з Китаєм, а балансувала і брала те, що її можна, те, що їй потрібно, те, що їй давали, вигравала в цих відносинах. То російська агресія проти України, вона дуже чітко вималювала, що на сьогодні Північна Корея з Росією і насамперед це й тому, що вона надавала і дипломатичну, і політичну підтримку, і тому, що визнала в цій окупованій території одна з тих, кого можна порахувати на пальцях. Ну і зараз уже чітко формулює свої всі ці посили в бік Росії. І що ж стосується Китаю, звісно, ми повинні розуміти, що у цій взаємодії, у цих зустрічах за плечима стоїть Китай. Тому що головна сила, яка визначає політичну палітру в тому регіоні, це Китай. Путін, як би там не було на сьогоднішній день, поступово впадає в залежність від Китаю в економічному, політичному плані, дипломатичному, але і його перемога чи його поразка буде також залежати від того, як буде діяти Китай. Що те ж саме стосується Північної Кореї. Почнемо з того, що на 95% торгівля Північної Кореї залежить від Китаю. Відповідно, і виживання його цієї слабкої економіки, воно залежне від Китаю. І відповідно, Північна Корея, діючи в цьому контексті цих країн, звісно, що і певним чином зважатиме на те, як Китай буде визначати ці відносини. І Росія також буде оглядатись на те, які технології передавати, які ні, з огляду на ці відносини. Тому що, з одного боку, як Росії, так і Китаю, вигідно на сьогодні використати фактор Північної Кореї і в відносинах з Сполученими Штатами, і як форму тиску на Сполучені Штати. З іншого боку, якщо вони дадуть потрібні технології в руки Північної Кореї, немає гарантії, що в якийсь момент Кім Чен Ын знову не заховається в свою бульбашку і не вийде з-під контролю. А неконтрольована ситуація, неконтрольоване використання ядерної зброї чи неконтрольовані погрози, вони і прямо чи опосередковано також загрожують і цим двом країнам. Тобто, в будь-якому випадку, коли Шойгу приїхав до Північної Кореї на так званий парад, то там була присутня офіційна делегація Китаю. Знову ж таки, наступний візит російської делегації відбувався також за участі китайської делегації. І всі ці перемовини... В Ромі Східному ми вже поговорили, що там представник Китайської Республіки, він так само був. Пане Максиме, от на ваш погляд, оця інтенція до створення такого союзу, вона є? Чи все ж таки, і хто тоді там буде лідером? Вочевидь, Китай, якщо такий союз утвориться? Можливо, на тлі якраз протидії Сполученим Штатам і водночас війни Росії проти України. Чи все ж таки такому союзу не буде, бо ризиків забагато? І справді, якщо в цей союз увійдуть ці три країни, то в якийсь момент просто Північна Корея може скористатися усіма можливостями їй наданими і проявити себе максимально агресивно? Ну, перш за все, що стосується Північної Кореї, то от, власне, не хоче приєднуватися Кім Чен Ын до якихось міжнародних організацій, союзів, тому що тоді він, мовляв, втрачає керованість над своєю країною, над своїм суспільством, яке живе в суцільному страху і в якихось заведених межах, та таких дуже, дуже тоталітарних. І таке є правило політологічне, що як тільки з'являється або додатковий суб'єкт влади на країну, або в країні з'являються якісь принаймні мінімальні реформи, які послаблюють режим, то надалі його чекає лише розпад і переформатування в інший. Тобто будь-яке послаблення
тиску на суспільство, на той устрій, в якому вони живуть, призводить до глобальних змін, які завершуються поваленням режиму. Тому, з одного боку, цього боїться дуже Кім Чен Ын і слідує прикладу і батька, і діда, і всіх попередніх поколінь диктаторів в Північній Кореї для того, аби забезпечити собі владу і передати її надалі. З іншого боку, ми повинні розуміти, що Китай, попри свою таку, ну, я б сказав, латентну прихильність до Росії, взагалі до всього, що суперечить західним якимось правилам гри і цінностям, він за це якби вхоплюється і намагається сприяти. Але з іншого боку, Китай – це країна, яка глибоко пов'язана економічно із Європейським Союзом, яка попри напруженість і санкції працює зі Сполученими Штатами і дуже не хотіла б втратити можливість ось такої співпраці, тому що вона також призведе до глибокої економічної кризи в Китаї, а вона вже насувається. За даними аналітиків, до 2030 року кількість робочих рук, робочих сил, робочої сили в Китаї буде менша, ніж кількість робочих рук у Сполучених Штатах. І це призведе до глобального просідання. Сьогодні вартість середньостатистична роботи китайського працівника перевалила за $1000. Для багатьох компаній вигідніше переносити свої підприємства із Китаю в якусь Мексику чи інші країни, де це робити дешевше. Тому прекрасно розуміє Сі Цзіньпін, що будь-яке посилення союзів з Північною Кореєю, з Росією, воно загрожує санкціями і розривом тих економічних зв'язків, які є зараз. Тому він також тут був обережний і не дуже рухався в напрямку для того, аби на себе тиск посилювати. Тому на двосторонньому рівні співпраця з Китаєм Північної Кореї відбувається. Понад 75% усієї торгівлі північно-корейської здійснюється саме з Китаєм. І в імпорті, і в експорті. Це прекрасно розуміють країни Заходу і Сполучених Штатів. Давайте пригадаємо, що напередодні зустрічі Кім Чен Ына із Путіним представники Держдепу вийшли із заявою, що в разі, якщо там будуть досягнуті якісь додаткові домовленості, Сполучені Штати залишають за собою право моментально вводити санкції проти окремих держав. І я впевнений, що тут мова йшла не стільки про Північну Корею, тому що їх санкціями не злякаєш, а про Китай, який продовжує торгувати на рівні і держави, і приватних компаній із Північною Кореєю. Абсолютно, тому, пане Максим, прекрасно. Давайте про санкції ми трошки детальніше далі поговоримо. Так, далі детальніше поговоримо, зокрема, пане Іване, хотілося б все ще про цю допомогу, яку може отримати Росія від Північної Кореї, так, про ці от снаряди, так, або ракети. Тобто, що це може бути? Чи дійсно, скоріш за все, це будуть снаряди там радянського виробництва, да, чи є можливість у Північної Кореї допомогти ще чимось, що може нам становити серйозну загрозу? Ну, ще раз, в першу чергу це снаряди різні: мінометні, артилерійські, танкові для систем залпового вогню. Про техніку поки називались ще накеровані ракети. Да, про техніку поки ще не йдеться. Ну, давай так, чому? Ну, ви бачили фактуру, ну, з північних корейців. Ну, під них же ж робиться вся техніка. Зрозуміло, що там можна сказати, окей, там пересічний Степан туди не сяде, сяде якийсь буряти. Не тільки потяги, але й техніка. Але буряти, ну, буряти ж, ну, не там, не безліч їх, на всіх, на всю техніку не вистачить. Тому, я думаю, по техніці поки справа не йде, по боєприпасах, але в першу чергу, ну, я б на місці Кім Чен Ын віддавав би щось старе, там, те, що було виготовлено, що дід виготовляв ще, да, там, 60-ті роки після війни. Оце б віддавав би там до 80-х років те, що було виготовлено включно, там, те, що термін придатності, от уже треба віддавати, а потім звільнив склади і почав би по-новому кліпати. І ще раз питання, а що Росії можна пропонувати? Харчі? Як варіант. Трішечки їжі там? Окей, як варіант. Технології? Які технології? Що саме? Чи цікавлять Північної Кореї ці технології центрифуг? Maybe, може, як варіант. Чи цікавлять, там, наприклад, комбайни, якісь сіялки, віялки? О, maybe, як варіант. Вкрадені в Україні, Росії. Чому б ні? Чому б ні? Вайно. І літаки. Ну, літаки. Я думаю, що літаки цікавлять, наприклад, там Су-35, да, там покоління 4++, яких в Росії там 120 одиниць. Я думаю, на десяток другий, то можна поміняти це озброєння. Пане Івана, якщо це ну, звісно, озброєння... Гроші, прошу, гроші, ну, ніхто не відміняв гроші. Якщо це озброєння, ми таки побачимо, вони його таки передадуть, воно буде використане в Україні, то наскільки воно буде ефективним і наскільки воно може змінити хід, або не змінить, а просто війна піде на ще більше затягування? Я думаю, затягування буде.
затягування, і це буде цей жах без кінця, не те, що без кінця, він розтягується в часі. На певному етапі це вирішить їх проблему. Да? Вони ж хотіли, пам'ятаєте, був такий період, коли в них було на день 70 тисяч пострілів. 70 тисяч пострілів. Зараз ця цифра в них набагато нижча, вони кажуть, снарядний голод, але для наших військових, ну, це караул просто, яка цифра. Можливо, вони хочуть десь підтягнути знову, там, ну, окей, 50 тисяч пострілів на день, і там рухатися далі, там, наприклад, Куп'янськ, Лиман, але я не думаю, що це допоможе їм так ось буквально-буквально. На окремих ділянках беззаперечно, але масштабно вже ні. От генерал Буданов нещодавно заявив, що війна не може затягнутися надовго, щонайменше через те, що у Росії просто банально не вистачить ресурсів для того, щоб вести її там роками, скажімо так. Утім, ми бачимо, що економіка Росії, вона отримала удар санкційний, утім, втрималася, людський ресурс там не обмежений. Так. Тобто, маємо лише проблеми із озброєнням з боєприпасами. Економіка, озброєння, боєприпаси, долар, хоп, хей, лалалей, по 600 рублів, тобто, ну, це, як вони полюбляють цю історію, це на них впливає, і ось вибори. Вибори – це така історія, дуже така хитка, і мобілізацію оголошувати не можна. От до слова про це хотілося. Так, ми бачимо, що і Головне управління розвідки, зокрема, повідомляє, що питання про нову хвилю мобілізації в Росії, ну, таку масштабну, воно нібито ухвалено, просто намагаються зараз знайти причину, щоб донести це, скажімо так, до росіян. Ви думаєте, що до виборів президента наступного року, ну, виборів, так, те, що ми так називаємо, до, це весна, наступного року, да, до цього мобілізації нової хвилі такої для того, щоб непопулярне рішення. Логічно, в принципі, так все виглядає. Ми бачимо, як росіяни мітушаться, вони бачать, набирають колумбійців, хотів сказати, кубінців, да, на цю війну вербують. Громадян з Середньої Азії, Таджикистан, Узбекистан, Киргизстан, Казахстан намагаються вербувати. Це означає, що людей не вистачає, за гроші вони вже не йдуть, пропонують шалені гроші росіянам. Тобто вони готові набирати будь-кого, аби не примусову мобілізацію, оскільки зараз вибори в них, там, заксобрання, муніципалітети, і в грудні місяці починаються вибори президента Путіна, ну, вибор саме Путіна. І вони десь в березні місяці, да, там кампанія просто стартує. Я впевнений, що там і Федеральна служба охорони, яка постійно робить закриті такі опитування громадської думки, я думаю, що вони там роблять зріз суспільства і показують, що, ну, мабуть, тотальна мобілізація не на часі. Це може призвести до того, що було в червні 23-го року. Ну, там, щось настало такого. Дякую. Сполучені Штати, насправді, вже відреагували на, і на зустріч Путіна з Кім Чен Ином, і на те, що якщо відбудеться передача озброєння в Росію із Північної Кореї, то на ці обидві країни чекають нові санкції. Про це заявив представник Держдепартаменту Сполучених Штатів Меттью Міллер. Дозвольте зацитую. Я нагадаю обом країнам, що будь-яка передача зброї з Північної Кореї Росії буде порушенням кількох резолюцій Ради безпеки ООН, заявив Міллер. Пане Максиме, власне, якщо передача зброї відбудеться, і на ці дві країни чекають нові санкції чи посилення тих, що вже прийняті, то якого ефекту вдасться досягнути, чи це насправді знову буде просто стрясання повітря? І яку реакцію світу ми побачимо найближчим часом? І на зустріч, і на передачу зброї, якщо вона відбудеться? Ну, по-перше, що передачі зброї цієї в глобальних масштабах немає, тому це розтягнутий етап, який може затягнутися на кілька місяців, можливо, на півроку. Тому тут потрібно відштовхуватись від того, коли ж це якось вплине, і ми сподіваємося, ніяк не вплине на хід бойових дій. Реакція, вона вже була від окремих гравців, зокрема від Сполучених Штатів, які, до речі, говорили про санкції, а вчора ввели величезний пакет санкцій проти шаленої кількості компаній і приватних осіб. Тому реакція вже є. Я думаю, вона не лише пов'язана із саме домовленостями із Північною Кореєю, якимись ймовірними, але і, в принципі, йде за планом. Росіянам тут ні до чого нового звикати не потрібно, просто санкції, вони продовжуватимуться. Що стосується Північної Кореї, ось тут вплинути на них якось дуже складно, зважаючи на те, що питання військової співпраці і розвитку, воно для них являється критичним. І вони готові йти на будь-які ризики, вони готові йти на будь-які обмеження проти себе, яких уже і так вистачає, задля того, аби посилити ось
цю складову шантажу проти цивілізованого світу. Тому я тут вважаю, що набагато ефективнішими могли би бути санкції не проти Північної Кореї, а проти Китаю, який продовжує працювати із Кореєю і продовжує утримувати її фактично на ногах в питаннях продовольства, в питаннях, знову ж таки, технологій якихось автомобільних, промислового виробництва, нафтопродуктів і решти речей. Тобто тут ключ до того, аби змусити Корею бути більш, скажімо, договороздатною із цивілізованим світом, є обмеження їх можливостей до, в принципі, існування як тоталітарного режиму. А що стосується Росії, прекрасно, я вважаю, що санкції мають продовжуватися, але не стільки розширюватися, скільки поглиблюватися на тих напрямках, де вони вже є, тому що от нещодавно вийшов матеріал на New York Times, який каже, що за деякими напрямками росіяни змогли збільшити виробництво навіть більше зброї, аніж було до початку війни, саме через різні треті країни, які допомагають їм зараз отримувати потрібні елементи. От якраз так. Дякуємо, пане Максим, будемо вас відпускати. Дякуємо, надзвичайно. Максим Джугун, політолог, був з нами. Дячні. Пані Наталія, от про роль Китаю сьогодні ми говорили достатньо глибоко, і про роль Китаю, зокрема, у війні Росії проти України, хоча це теж опосередковано. Представник Святого Престолу, Ватикану, єпископ Зуппі, поїхав, який займається питанням російської війни проти України, і є посланцем Папи Римського, поїхав тепер до Китаю говорити про війну Росії проти України. І ніби, спочатку дивно, так, виявляється, мовляв, де Китай, де Україна, де бойові дії. Утім, певно, що Ватикан все ще після своєї поїздки до Києва, після Москви, після того, як зрозумів, що Україна не піде на територіальні, зокрема, поступки заради миру, зрозумів, що треба заходити там з іншого боку. Так? І тепер от поїхав говорити про війну до Китаю. Наскільки логічний такий вояж, скажімо, і наскільки Китай дійсно може вплинути таким чином на Путіна для того, щоб, наприклад, всадити його за стіл переговорів, але на умовах, звісно, які відповідають міжнародному праву? Насправді Китай допомагає дипломатично, політично і економічно. Тому що завдяки диверсифікації своєї економіки, своїх енергетичних ресурсів, насамперед до Китаю, Росія змогла утримати свою економіку на належному рівні, щоб вести війну. Крім того, Китай є місцем, де здійснюється дуже велика кількість реекспорту і насамперед товарів подвійного призначення. Тому що якщо подивитися на звіти групи Єрмака-Макфола, наприклад, десь 75% всього реекспорту щодо складових для безпілотників чи для ракет, реекспорту з Європи, це що стосується таких важливих критичних елементів, він йде через Гонконг та Китай. А решта там розподіляється між іншими країнами. Тобто є такий от прямий зв'язок підтримки поза плечима, тобто не військовий, але тим не менш. Далі ми бачимо, наскільки зміцнюються зв'язки між Росією та Китаєм, а особливо на тлі цієї війни їхня спільна боротьба з Сполученими Штатами, це об'єднуюче ядро їхньої такої взаємодії на міжнародному рівні і в питаннях створення альтернативних організацій і різного протистояння нинішньому міжнародному порядку. Тож Китай і китайський лідер чи не єдиний, хто може говорити з Росією більш відверто і, можливо, домагатися з боку Росії виконувати міжнародне право, про яке говорить завжди Китай. Тому що Китай говорить, що основним уставом взагалі світопорядку має стати статут ООН, і Організація Об'єднаних Націй, вона є основа у нинішньому світі. Китай, як країна, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, мав би стати і насторожі цього статуту. Але ми цього не бачимо. Більше того, за допомогою Китаю, Росії вдалося також мобілізувати ряд країн, які вибрали нейтральність. І зараз вони, як ми бачимо, якось так намагаються балансувати між нібито підтримкою територіальної цілісності, втім, між економічною співпрацею із Росією. Чому Китай? Тому що саме його приклад, що так можна, що Росію можна виправдовувати і говорити, що Сполучені Штати винні, що вони хочуть нанести стратегічну поразку і разом з країнами НАТО Росії,
саме от оцей посил, він дуже гарно відзивається у багатьох країнах, які мають там якісь свої особисті претензії до Сполучених Штатів, чи до НАТО, чи до всього разом. Так? А насамперед не демократичні уряди. І от китайський приклад, як такої альтернативи, він, на жаль, теж створює такі подвійні стандарти в світі. Відповідно, звернення до Китаю зупинити Путіна, воно є цілком логічним. Але інша справа, першою людиною, чи першим представником, який звертався з цим проханням, є папський представник. Ні. До Китаю майже кожен тиждень чи через тиждень їздять різні представники з різних країн з таким проханням. І ми бачили багато вояжів із боку наших європейських партнерів. Тому що для Китаю дійсно відносини з Європою є дуже важливими, і він намагається робити гарну міну при поганій грі. І вислуховує ці прохання, але чи щось він робить конкретного? Звичайно, ні. Тому що в даному випадку все-таки китайська нейтральність, вона є не на боці України. І це показує час, на жаль. Що Китай, так, він говорить про те, що підтримує цілісність, він стоїть на боці правди. Але бік правди – це бік правди. Це таке... Ми розуміємо, це, певно, ще одна ознака формування оцього нового світопорядку, так, і нових, ймовірно, блоків, які ми побачимо, союзів, які ми побачимо в майбутньому більш посилено. Дякуємо. Наталія Плаксієнко-Бутирська, експерта з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, долучалася до нашого ефіру. Дякуємо. Пане Іване, давайте потихеньку будемо підводити підсумки нашої такої розлогої сьогодні розмови і про візит Кім Чен Іна до Росії, верніше, до однієї з частин Росії, дуже далекої, і про те, власне, як може співпраця позначитись Росії та Північної Кореї в подальшому, в найближчому часі на ситуацію в Україні. Ви як бачите, як будуть розгортатися події найближчим часом? Зрозуміло, що якщо постачання зброї воно буде, це буде зброя, снаряди радянського зразка, і це буде розтягнуто в часі. За це, вочевидь, Північна Корея буде вимагати все там від якихось технологій до елементарно золота, да, правда? Да. Точно не мінятиме все це на мішок рису. Але їжа насправді там стоїть однією з проблем. КНДР, при тому, що намагається надувати щоки, в них серйозні проблеми насправді з... Що покласти в ці щоки, правильно? З продовольчою безпекою, так. Щоками Кім Чен Іна все в порядку. Да, він досить цікавився медициною в Росії, вірогідно, знову ж таки, для своїх певних. Ну, він вже пан у роках, тому турбується і за ці моменти насправді. Але якщо говорити на серйозно, що ми будемо спостерігати найближчим часом, бачити у стосунках Росії та КНДР і, власне, як це буде позначатися на ситуацію в Україні? А тепер дивіться, це ж може бути і тепер предмет торгів з боку Кіма та Західного світу. Ну, він там зустрівся, жодних домовленостей офіційних немає, а тепер він може тільки сидіти і чекати на те, а яка буде пропозиція від країн Заходу. Так? Будь ласка, не робіть цього. Окей, я цього не буду робити. Але що ви пропонуєте, щоб я цього не робив? Да? Так, що може переважити пропозицію росіян? Може, ви хочете зняти санкції? Цікаво. І ще санкції хочете зняти? І хочете допомогти нам продуктами харчування? Я подумаю над цим. Тобто він зараз дійсно виходить на міжнародну арену. Тобто він був повний ізгой, а зараз з ним намагається спілкуватися. Але цікаво, що ми завжди сприймали північнокорейського там диктатора, так? Як диктатора. І фільми про це були зняті, і взагалі ми бачили, як він там, його особливе ставлення до ядерних боєголовок. Утім, реально, зараз Путін, наскільки я розумію, ну і взагалі тим, що він веде і війну, і до того брав участь у воєнних інтервенціях, то він став значно більш суттєвим диктатором, ніж Кім Чен Ін. Кім Чен Ін всередині своєї країни, скажімо так, лише вихваляється цими боєголовками. От про таку динаміку. Тобто реально зараз Путін стає диктатором номер один. Путін стає непередбаченим диктатором. З Кімом, ну, Кім на його фоні виглядає, ну, нормально. Можна там домовитися. Диктатор, з яким можливо домовитись? Ну, бачите, ну, в порівнянні, якщо поставити їх на там, терези, то ну, простіше, мені здається, з Кімом домовлятися, ніж з Путіним. Путіна, там, бачите, ні ідеї, нічого. То хоч ідеї чучхе, там, батько, дід, вони щось там воювали, щось вони там вигадують собі історію, але в них якийсь є рух. У цього там, то імперіалісти, неонацисти, неофашисти. Ну, повний набір, і не зрозумієш, куди він взагалі рухається.
Якщо говорити про нові оці, от знову ж таки, новий світоустрій, так, і нові союзи геополітичні, чи дійсно зараз спостерігаємо формування от такого великого блоку, напевно, не, не азійського, там, не про китайського, ну, певно, да, говорити, давай, а скоріше антиамериканського, так, до кого ви говоримо увійдуть? Східний, не кажемо азійський, але вочевидь так, антизахідний. В першу чергу антизахідний. Так, оця динаміка, і дійсно, чи побачимо найближчим часом нові, ймовірно, воєнні союзи, нові такі, так, серйозні геополітичні блоки, які будуть між собою конкурувати. І розуміємо, що для нас це проблема, бо ми якраз знаходимося на межі, якщо Росія відійде, скажімо, до блоку антизахідного. Окей, питань нема. От вони можуть там робити якісь там союзи на противагу з західному світу, він там поганий, він там колоніалізм, як вони кажуть. Але питання, а звідки технології йдуть? Технології всі західні. Китай самостійно нічого не виготовляє, все копіює. Тобто це вже не таємниця. Отримали, розрізали вздовж поперек, скопіювали, відтворили там набагато дешевше, але технології йдуть з заходу, всі повністю. Ну, тому... Підсупити технологію комп'ютера або звичка, як і подається в будь-якому магазині. Не завжди це виходить, тому вони залежать від технології. Там, наприклад, чому був великий сплеск там розвитку економіки в Китаї? Да? Тому що велика кількість західних компаній, починаючи, які виготовляють там лакшері сегмент, Gucci, Prada, Louis Vuitton, там айфони, закінчуючи рідкоземельними металами, вони вирішили зробити свої виробництва в Китаї, бо це дешевше. Да? Угу. Зараз починають робити процес релокації, тобто з Китаю забирати. Звісно, це не зробить моментально, там не підкосить ситуацію в Китаю, але тенденція вже буде неприємна. Ну, знову ж таки, про те, наскільки підсанкційні товари важко дістати, говорить те, що батько Кім Чен Іна був великий поціновувач коньяку Хеннесі і вживав його дуже багато. Як він потрапляв до країни, це питання. І те, що його син має винний льох з сотнею пляшок, як кажуть, італійського виробництва, це теж європейських, да. Проте як це потрапляє? Це до слова, наскільки легко, ймовірно, побутовому плані хоча б обійти санкції. Добре, це насправді тема, до якої ще певно будемо повертатися. Будемо сподіватися, що, скажімо так, ці союзи, які нині утворюються, і, зокрема, візит Кім Чен Іна не вплине суттєво хоча б на ситуацію на фронті. Принаймні, цього можемо очікувати. Дякуємо, пане Іване. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради України з питань безпеки, національної безпеки та оборони. Дякуємо вам, надзвичайно. Давайте рухатися далі. Давайте поговоримо про те, чим живуть ті, хто змушений був покинути батьківщину Україну у зв'язку з повномасштабною війною. Поговоримо про біженців, поговоримо про переміщених осіб. І приєднаємо для цього до розмови нашого Дмитра Жмайла, співзасновника та виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаємо вас. Вітаю. Отже, дозвольте запитати для початку, власне, чим же зараз живуть українські біженці в Європі, чи змінилося ставлення до них тамтешнього населення за ці останні півтора роки? Яка тенденція? Ну, не дивлячись на те, що російська пропаганда і загалом Росія вкидає шалені гроші для дискредитації українських біженців, для їхнього очорнення, за тими соціологічними даними, якими ми оперуємо за цей рік, ставлення до біженців, які втікали від війни, зокрема на теренах Європи, навпаки покращилося. Якщо в минулому році їх підтримували і позитивно ставилося 70%, то цього року ми вже говоримо про зростання на 8%, це 78%. Загалом, що говорять про українських біженців? Що вони краще інтегруються у суспільство, і ця культурна близькість українців і європейських народів все-таки відіграє свою дуже важливу роль. Разом з тим, держави, які прийняли українців, не можна сказати, що вони якось скорочують свою підтримку, скоріше за все вони відміняють окремі опції. Наприклад, українці вже не можуть, як раніше, користуватися безкоштовним проїздом. В деяких країнах, зокрема, скасовуються медичні пільги для українців, за які треба платити. Разом з тим, є позитивна тенденція від урядів країн, які приймають українських біженців, щодо визнання дипломів українців, їхнього фаху, і щоб вони шукали роботу саме за своєю професією. Єдиним тут великою такою перепоною є мовний, звісно, бар'єр, але українці намагаються це успішно долати. І, наприклад, в Великій Британії, згідно офіційної статистикою, майже половина українських біженців знайшли роботу і інтегрувалися
в суспільство. Із таких негативів це, звісно, час. Ми мусимо розуміти, що чим довше буде тривати протистояння, тим більше українців будуть інтегровуватися в ті суспільства в країнах, де вони перебувають. І, відповідно, ми змушені будемо говорити про очікуваний менший відсоток наших громадян, які зможуть повернутися після нашої перемоги. От соціологи твердять, що Європа, ймовірно, не захоче відпускати українців додому після навіть завершення війни в Україні, бо будуть намагатися усіляко їх якось утримати, інтегрувати у суспільство, бо в Європі теж є демографічна криза і молоде населення, зокрема жінки, діти, які ще працездатні, які мають освіту, які є біженцями з європейської країни, означає їх легше інтегрувати, ніж, наприклад, там когось з Близького Сходу, з Африки тощо. Ви от бачите ознаки дійсно цього процесу, що європейські країни намагаються, ну, хоча б назвіть, може, там якісь, які намагаються дійсно інтенсивно інтегрувати українців до себе? Звісно, ці такі країни є, як я вже сказав, які спрощують процедуру отримання роботи для українців, які мають дефіцит у себе робочої сили. Навіть там, як говорять експерти, каже, в деяких країнах дуже, знаєте, смішно, коли, наприклад, в країні не вистачає лікарів там чи стоматологів, а ці самі лікарі, стоматологи, але українці розкладають товар на полицях продуктових магазинів. Разом з тим, наявна соціологія говорить, що станом на зараз серед українців, які перебувають вимушено покинули свої домівки, наразі точно планує повернутися 50%, скоріше планує повернутися 24%, але разом з тим час, на жаль, грає не на нашу користь. Чим більше проходитиме часу, тим більше вони будуть інтегровуватися в ці суспільства, більше вивчати мову, і, звісно, цей відсоток, на жаль, він буде падати. Разом з тим, дуже цікавий факт, що найбільше людей, які точно не будуть повертатися, це саме ті наші громадяни, які пережили, які перебували в зоні бойових дій, які пережили ракетні удари, які втратили свої житла, то вони, от, власне, повертатися категорично не хочуть, і щоб знову відчувати це почуття небезпеки. Разом з тим, якщо ми говоримо про іншу категорію, це, наприклад, жінки і діти, які покинули вимушену країну, то, звісно, вони, так як вони перебувають у тяжких соціальних умовах, то серед них відсоток бажаючих точно повернутися в Україну більший. Разом з тим, основна така, мабуть, боротьба України буде, власне, за наших фахівців, за професіоналів, які зараз намагаються інтегруватися в суспільство тих держав, які намагаються знайти роботу, і які беззаперечно будуть потрібні в Україні для того, щоб відбудовувати країну після наслідків російської агресії. Пане Дмитре, якщо говорити про соціальні виплати, яких зараз потребують українці за кордоном, то чи є тенденція до зменшення? Ви щось спостерігаєте, можливо, якісь країни через певний період відмовляють вже виплачувати допомогу соціальну українцям? Я б не сказав, що є тенденція до зменшення. Наприклад, якщо в Німеччині в нас взагалі найбільша кількість біженців, це Німеччина, Італія, Чехія та інші країни, які прийняли основну масу, то, наприклад, в Німеччині цей показник виріс, там соціальна допомога становить вже більше 500 євро. Якщо ми говоримо про Іспанію, то цей показник соціальної допомоги... Це на місяць на одну людину, правильно? На місяць на одну людину. Це в Німеччині ще є доплата 100 євро на дитину, на її відповідне утримання. Але разом з тим, категорії людей, які отримують ці соцвиплати, тобто якщо вони мають якісь пільги чи тяжкі умови, вони, звісно, не зменшуються, але по інших країнах намагаються для працездатного населення, яке не перебуває у тяжких соціальних умовах, все-таки більше стимулювати їх отримувати роботу і переходити на самозабезпечення. Це така є цілеспрямованою політикою, і, ну, я вже повторюся, можливо, що мовний бар'єр є основним, навпаки, більше як курсів на пільгових умовах чи на безкоштовній основі, щоб українці вивчали мову і знаходили роботу і саме працювали для фаху. Чи в силу того, як видозмінюються ці соціальні виплати, десь їх стає більше, десь їх прибирають якісь категорії, чи ви бачите певну міграцію всередині Європи серед українських біженців, чи вони починають там змінювати своє місце проживання, обирати інші країни? Звісно, така міграція є. Якщо там на початках багато українських біженців поїхало, ну, зокрема, там, наприклад, в Іспанії, де є проблема незаселеності сіл і мало заселеності сільської місцевості, то їх поїхало туди. В деяких таких маленьких містечках і селах українці покращили ситуацію, можна сказати, вдихнули нове життя в ці країни. Якщо там, наприклад, село було майже на межі там
зникнення, то заїжджають родини, навіть 50 українських українців вже кардинально можуть змінити ситуацію в тому чи іншому населеному пункту. Але, звісно, є внутрішня міграція. В країнах Європейського Союзу українці шукають кращу роботу, вони хочуть працювати за своїм фахом, вони хочуть отримувати більшу зарплатню, отримувати свою родину. Тому, звісно, тут є міграція саме до тих країн, де можна краще заробити, щоб прогодувати себе, прогодувати свою родину. Дякую. А щодо причин, які змушують українців залишатися за кордоном? Так, давайте. Ми розуміємо, безпековий фактор – це першочергове. Розуміємо, над цим треба працювати, і для цього працюють наші сили оборони. Дякуємо їм принагідно. Утім, з другорядних причин. Зарплатня, наприклад, так, ми теж уявляємо, і одразу вона спадає на думку. Які ще можете назвати? От що, скажімо так, які основні проблеми бачать ці біженці в Україні, що в Європі, наприклад, вони там менш значні, або які от ще причини змушують українців там залишатися, окрім безпеки та просто там грошей? Чи це дві основні? Я можу сказати, що це дві основні. Третя основна причина – це час. Більше часу проходить, люди більше обростають зв'язками, знаходять роботу, хтось одружується, створюють родини. Тобто все це дуже впливає. В цьому аспекті Україна, власне, і зіштовхнеться з тим, щоб, по-перше, тісно співпрацювати зі своїми колегами по Європейському Союзу, щоб вони стимулювали після закінчення бойових дій повернення українців до України. І, зокрема, наскільки нам відомо, Чехія вже розробляє відповідну програму, яка має бути реалізована щодо повернення українців до України, надання їм відповідної матеріальної допомоги для здійснення переїзду. Наступним, над чим варто буде працювати в нашій державі, це над швидкій відбудові поруйнованих російською агресією регіонів, це над виплатами для людей, які втратили свої домівки і житла. Для багатьох людей також є важливим питання освіти для їхніх дітей. Україна має запропонувати кращі умови для українських біженців для навчання в Україні. І один із таких факторів, на який важливо варто звернути увагу, що варто Україні працювати, щоб ринок праці Європейського Союзу для українців, він був залишився відкритим, щоб, грубо кажучи, наші громадяни не трималися за посвідку на постійне проживання в країні, щоб працювати в цій країні, а могли, як і більшість країн Європейського Союзу, жити в себе на батьківщині, працювати в іншій країні. Це те, над чим доведеться багато-багато працювати. Пане Дмитре, бачимо на вас дуже симпатична футболка «Вимикай російське». А насправді російська і російське надзвичайно широко лунає в Європі. І українці зіштовхуються, зізнаються, що їх це, звичайно, тригерить надзвичайно сильно. От російська пропаганда в Європі, наскільки вона широко працює, які основні методи роботи, тези, які там просуваються і стосуються саме українців? Тези, які стосуються саме українців, останні дослідження, з якими і ми проводили, і, зокрема, там всіх запрошую, в нас нещодавно вийшов матеріал «Російська гідра Європи, Чехія під ударом», де ми розбираємо, як Росія, зокрема, по Чехії працює, створюючи штучно етнічні конфлікти між українцями та представниками ромської меншини. Глобально ці тези можна поділити на декілька категорій. По-перше, що українці – це заїжджена платівка російської пропаганди – це нацисти, що вони становлять небезпеку, загрозу для громадян тих країн, в яких перебувають, що вони створюють штучні конфлікти на національному, історичному підґрунті, що є абсолютною брехнею, нісенітницею. Другі тези, які вони поширюються, зокрема те, що українці навіть є переносниками епідеміологічних хвороб, і, зокрема, вони роблять такі масові розстрілки в місцях компактного проживання українців, а також в місцях, де, зокрема, наші українські військові зараз проходять навчання, зокрема, розсилається повідомлення, щоб жителі цих місцевостей приходили до себе в лікарень і проводили відповідні обстеження. Також Росія активно просуває тезу, що нібито українські біженці тікають не від наслідків російської агресії, а від дій української влади, яка так само зображується нацистською, а от насправді саме Російська Федерація найкраще турбується про українських біженців, хоча в Росії є ніякі не українські біженці, є примусово депортовані особи, які проходять процес фільтрації, чи є абсолютно військовим злочином. Багато також тез поширюють росіяни про те, що українці невдячні, що вони не
дякують за ту допомогу, яку надають європейські країни, поширюють дуже багато відео та фотоконтенту, який, зокрема, стосується не українців, а міграційної кризи 15-16 років, які штучно створила Росія внаслідок своєї агресії. От давайте, зокрема, про пропаганду і про вплив на такі процеси, зокрема, і щодо українських мігрантів теж. Як працює російська пропаганда? Можливо, основні якісь тези, наративи, які просуває вона у Європі, в контексті от саме українських біженців можете назвати? В контексті саме українських біженців, українці – нацисти, українці – невдячні, українці отримують більше допомоги від держави, що українці віднімають роботу у громадян тих країн. І ну, якщо в основній масі ці тези не працюють, вони все-таки впливають на представників маргінальної частини суспільства в європейських країнах, ну, тому що дуже просто в своїх бідах і в своїй якійсь соціальній нестабільності, в своїх негараздах звинуватити врешті-решт не себе, а українців, які відібрали роботу. Цьому ми маємо розуміти, що це цілий комплекс, це не тільки інформація чи дезінформація. Під ці кампанії підключаються місцеві політики, які симпатизують Кремлю або які прямо на нього працюють, підключаються мережі медійників, лідерів суспільної думки. Тобто глобальна така кампанія з дискредитації українців у Європі, вона триває. І тисячі фейків, дезінформації, вони, звісно, заполонюють і місцеві телеграм-канали, і створюються ЗМІ, і навіть лунають заяв окремих політиків. Сказати, що це радикально змінило суспільну думку громадян тих країн станом на зараз, не можна, тому що українці, на відміну від росіян, зберігають свою національну ідентичність, але разом з тим вони інтегровуються у суспільство цих країн і живуть за правилами тих країн, в яких перебувають. Дякуємо, надзвичайно, пане Дмитре, що закінчили насправді на такій теплій ноті, бо все ж таки українці лишаються українцями, де б вони не були. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами. Вам надзвичайно вдячні. А ну, ці останні дві години. З вами були Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Побачимося, друзі, тримайтеся.